словечка. Так, і я сподіваюся, що в нас теж з вами складеться дружні стосунки і плідна співпраця. Хочу зразу сказати, що сьогодні у вас в презентації дуже багато матеріалів, але часу в нас замало. Я навмисно не скорочувала кількість слайдів, щоб у вас презентація залишилася в повному обсязі і щоб ви мали більше інформації, ніж ми сьогодні обговоримо. До того ж, хочу сказати, що ви сьогодні від пані Олі отримали як роздатковий матеріал екземпляри посібників, посередньо з такому плануванням. Цей посібничок ми розробили ще рік тому, навіть більше, але, на жаль, коронавірус і пандемія не дозволили нам, як належить, імплементувати цей посібник і провести навчання саме по вивченню цих матеріалів. Але матеріали непогані. Їх вже взяли на користування всіх, хто тільки міг, бо вони розміщені були на сайті децентралізації. У вас же сьогодні ще тепленький екземпляр, бо ми зробили апгрейд цього посібника. І якщо хтось вже бачив ці матеріали і користувався, то ви подивіться їх, будь ласка, заново, бо в цьому варіанті, який ви отримали, вже враховані абсолютно всі зміни. І останні зміни до бюджетного кодексу, і останні накази Мінфіну, і перероблені дещо пропозиції по ваших процедурах, які вам слід проводити. І є новий бюджетний регламент з урахуванням останніх змін, новий план заходів по складанню проєкту про прогнозу бюджету. І дещо інші матеріали, які ми дуже швидко вам надали, і сподіваємося, що ви будете користуватися. Починаємо нашу роботу. Ми з вами не можемо добігти кінця, не почавши спочатку. Тому будемо починати спочатку, але дуже коротко по загальних питаннях я пройдуся. І ще з свого боку, як хазяйка даної ситуації, я вас прошу, питання можна задавати в процесі, тому що у нас дуже мало часу. І якщо по тому питанню, яке ми розглядаємо, у вас виникають питання зразу в процесі, будь ласка, або включайте мікрофон, або чат. Я теж бачу чат, і Оля мені допоможе з чатом, якщо ці питання будуть виникати. На деякі ваші питання, які надходили до початку нашого заходу, я буду відповідати теж в процесі нашого спілкування. Єдине прошу, якщо ми з вами починаємо спочатку, то не треба зразу задавати питання, наприклад, по видатках, до яких ми ще не дійшли. А от в процесі, коли питання визиває якесь непорозуміння, можна включати мікрофон і зразу задавати або писати чат. І так, чому ми з вами сьогодні говоримо про середньострокове планування? Тому що ми всі вже знаємо, відбулися зміни до бюджетного законодавства. І з 21-го року в Україні застосовується середньострокове бюджетне планування як на рівні державного бюджету, як і на рівні місцевого. Яким чином документально підтверджується застосування нового формату бюджетування? Як на рівні державної, так і на рівні місцевої. Тому що в бюджетному кодексі по-перше прописано, що середньострокове планування є частиною, складовою частиною бюджетного процесу на місцевому, в тому числі рівні. Запроваджена бюджетна декларація, запроваджений новий бюджетний календар, розширені правила і умова, єдина умова узгодження стратегічного планування і стратегічного планування. Етапи ми з вами бачимо на цьому слайді і бачимо перший рядок складання та розгляд бюджетної декларації, а в скобочках прогноз місцевого бюджету. Оця норма бюджетного кодексу і говорить нам про те, що на рівні місцевих бюджетів видається нова стадія середньострокового планування.
Я трошки зупинюсь на бюджетній декларації. Чому ми зараз так багато уваги приділяємо цьому документу і говоримо про нього? Ну, практично з схваленням бюджетної декларації Радою, з розглядом її Кабміном, а далі з схваленням Верховною Радою, ми з вами отримали старт на початок роботи по середньостроковому плануванню місцевого рівня. Тому що бюджетна декларація, хоча назва для нас не дуже нова, ми з вами вже мали основні напрями бюджетної політики, бюджетної декларації, бюджетні пропозиції. Але були ці документи всі однорічні. Бюджетна декларація в такому вигляді, як вона прийнята зараз, це документ середньострокового бюджетного планування. І вона визначає засади бюджетної політики і основні маяки, основні граничні суми для головних розпорядників державного бюджету на 3 роки. І бюджетна декларація визначає основні макропоказники теж на 3 роки. Оцими макропоказниками ми і будемо з вами користуватися. Відповідно, змінюється календар, бюджетний календар в країні. І починається робота. Раніше здвинутий початок роботи по складанню бюджету на березень місяць. Але практично на рівні місцевих бюджетів ця робота почнеться ще раніше. У січні-лютому ми з вами про це поговоримо трошки пізніше. Ви бачите календар новий бюджетний. Ми бачимо, що з 1 травня, коли Кабмін схвалює прогноз на проєкт бюджетної декларації, практично має відбутися старт роботи по середньостроковому плануванню на рівні місцевого бюджету. Відповідно, на рівні місцевих бюджетів я вам надаю ваш календар по територіальних громадах з орієнтовними показниками, які на сьогодні існують в бюджетному законодавстві. Ті маяки, які ми з вами чітко маємо дотримувати. Складаємо прогноз бюджету до 15 серпня, не пізніше, ніж 1 вересня схвалюємо цей прогноз і далі вже починаємо працювати над проектом бюджету. Ви вже всі розумієте, що коли ми говоримо середньорічне планування, прогноз, трирічний бюджет, таке інше, це не означає, що ми не будемо кожного року приймати бюджет на плановий рік. Будемо. І кожного року один рік буде додаватися у нас до прогнозу. Але те, що ми маємо на сьогодні, чітко визначений термін середньорічного бюджету, це 3 роки, це плановий і 2 наступні зими. І методологічні, методичні матеріали і нормативну базу для можливості складання такого бюджету. Ми трошки пізніше будемо з вами більш предметно говорити про прогноз. А зараз загальні вимоги до складання прогнозу місцевого бюджету, які визначені 75-ю з одиничкою статтею Бюджетного кодексу України. Ця стаття взагалі нова. Вона з'явилася наприкінці 19-го року в Бюджетному кодексі, і ми б мали з 20-го року вже нею користуватися. Але знову ж таки, політичне рішення, пандемія, нерозглядання бюджетної декларації в 20-му році на рівні Кабміну і Верховної Ради завадили запровадження середньострокового планування в минулому році. Тому відтерміновані сроки початку такої роботи, і ми з вами говоримо про прогноз вже в 2021 році і будемо його складати на 2022-2024. Що прописано в бюджетному кодексі? Що наш прогноз місцевого бюджету є документом середньострокового бюджетного планування на місцевому. Це практично аналог бюджетної декларації на рівні держави. Щороку цей документ складається місцевим фінансовим органом спільно з іншими головними розпорядниками бюджетних коштів громади і з іншими учасниками бюджетного процесу.
І обов'язково він розробляється відповідно до цілей та пріоритетів, які визначені в стратегії, на виконання поетапного плану заходів і з урахуванням, звісно, бюджетної декларації, попереднього прогнозу, прогнозу і аналізу виконання бюджету громади попередніх років. Зразу хочу наголосити на тому, що якщо ми з вами з громадами першої, другої, третьої когорти ще говорили про стратегію, можливо, вона буде, можливо, це буде стратегічний план. Зараз ми з вами говоримо про документ, такий як стратегія розвитку громади, як документ обов'язковий. Без цього документу ми не зможемо перейти до складання трирічних бюджетів. Чому? Тому що ми з вами будемо бачити далі, що практично сама задача, завдання середньострокового планування – це ув'язка стратегічних документів з поточним бюджетуванням. Це задача, це як буфер між стратегією і бюджетом на плановий період. Коли ж ми будемо починати, ми вже говорили, після прийняття Верховної Ради бюджетної декларації. Оце вже починається повноцінна робота по складанню прогнозу на рівні місцевих бюджетів. А підготовча робота, вона починається у нас вже з початку року. Ми з вами приймемо бюджет на 2022 рік, і практично зразу же почнемо готуватися до підготовки прогнозу на 23-25 бюджетні роки. Чому ми говоримо, що бюджетна декларація є основою для складання прогнозу місцевого бюджету? Те, що вона основа, прописана в статті 75 з одиночкою. А тому, що в бюджетній декларації ми будемо брати з бюджетної декларації основні прогнозні макроекономічні показники. По роках це буде індекс споживчих цін, це буде, можливо, вам знадобиться індекс цін виробників. Це грошові доходи населення, номінальні реалії. Головне – це мінімальна заробітна плата по роках. Це розмір тарифного, першого тарифного розряду за єдиною тарифною слідкою по роках. Розмір прожиткового мінімуму. Ну, а також можуть бути інші показники, які вам ваші, конкретно в вашій територіальній громаді будуть потрібні для якісного складання прогнозу. Це може бути рівень безробіття, і це може бути рівень реальної заробітної плати, індексації і так далі. Ми вже починаючи з 2019 року говоримо, середньострокове планування, система середньострокового планування на місцевому рівні. Ну, звісно, ми говоримо в спілкуванні в експертному середовищі, в роботі з громадами, в роботі по наданню технічної допомоги від програм і проєктів, як зараз ми з вами працюємо в рамках технічної допомоги від програми «Добре». На жаль, від Мінфіну ми не чуємо роз'яснень, які б нам дуже допомогли в роботі, але говорячи про середньострокове планування, ми маємо розуміти, що в кожній громаді має скластися своя система середньострокового планування. Так от, що ж включатиме ваша система, конкретна ваша система середньострокового планування? В першу чергу це стратегічні документи. Мікрофон, будь ласка, святуйте. Спасибо. Ви вчора можна вас закінчити наші вопроси. Так, зараз пані нам допоможе справитися з порушниками тиші, а я ще раз прошу вас від всіх учасників нашого заходу, будь ласка, слідкуйтеся мікрофонами, бо ми не можемо за одного мікрофону працювати далі. Тобто, стратегічні документи, що це? Це статут громади, це стратегія громади, це може бути ваша програма економічно-соціального розвитку, це, можливо, ваші інвестиційні паспорти, обов'язково це бюджетний регламент. Ми вже говоримо про цей документ як про обов'язковий документ, чому ви прочитаєте в посібнику в нашому, хто ще не читав і не розуміє, що бюджетний регламент – це наш локальний, місцевий, маленький бюджетний кодекс. І якщо бюджетний кодекс великий, далеко, і, можливо, не всі депутати його бачили або працюють з ним, ну, окрім, звісно, депутатів, які
безпосередньо працюють над бюджетом, є членами постійної бюджетної комісії, або долучаються дуже активно до цього процесу. А от бюджетний регламент – це суто ваш місцевий локальний бюджетний кодекс з календарем, з визначенням виконавців, термінів і таке інше, який голосується радою, тобто всі про все знають, вивчаючи цей документ ще на стадії голосування, оприлюднюється, і цей документ є доступним для кожного мешканця і мешканки вашої громади. До стратегічних документів належить також положення про ваші виконавчі органи. Посадові інструкції – це теж система чи складова частина системи стратегічних документів. Обов'язково ви маєте собі скласти і користуватися інформацією, яка потрібна буде вам на стадії і планування, і виконання бюджету, особливо на стадії планування. Це має бути інформація щодо отримувачів послуг за бюджетні кошти. Тим паче повна інформація. Хто проживає, хто працевлаштований, яка заробітна плата, яка кількість видів пільг, скільки пільг і за якими видами припадає на одну людину і таке інше. Я бачу сьогодні присутні у нас на заході головні розпорядники коштів, бачила відділи освіти. Головні розпорядники для якісного планування, зразу наголошую, теж мають користуватися своєю власною інформацією. Таку інформацію, яку має головний розпорядник коштів відносно своїх бюджетних установ, немає. Він орган не може мати. І він може не знати всі проблеми і всі тонкощі. Ну, наприклад, коли головний розпорядник по освіті планує видатки на 3 роки, він знає, чи є пластикові вікна в школі, і чи надається пільгове харчування, і скільки дітей підвозиться, доводиться. Я не заперечую, можливо, є громади, особливо не дуже розгорожені сільські, де фінорган абсолютно знає все про всіх, але у головного розпорядника коштів теж має бути своя якісна інформація. І стосовно посадових окладів, і надбавок, і стажу роботи працівників, і категорії працівників, і таке інше. Обов'язково до системи середньострокового планування на місцевому рівні входить сума прямих і непрямих видатків за рахунок публічних коштів. Тобто ви маєте знати, на що витрачається кожна копійка. І, звісно, цю систему складають стадії та учасники бюджетного процесу. Якщо про стадії ми з вами вже говорили, на цьому слайді всі стадії для вас, як шпаргалка, розписані з вказанням статей бюджетного кодексу, якщо ви їх не пам'ятаєте. І ми бачимо, що додається перша стадія, я її виділила тут на першому місці і статтю 75 з виничкою жирним шрифтом. Це нова стадія, яка додається у нас до стадії бюджетного процесу. Ну і, можливо, це буде інформація, яка абсолютно всім відома, але я думаю, що треба її повторити. Хто ж такі учасники процесу бюджетного територіальних громад? Може, ця інформація буде корисна для нових територіальних громад, які тільки склалися після виборів в жовтні минулого року і починають свою роботу перший рік в якості територіальної громади. Це органи установи посадові особи, які наділені бюджетними повноваженнями. Хто це може бути конкретно? Це в першу чергу рада, виконавчі органи його самостійні підрозділи, це голова, заступники, всі інші посадові особи. Сюди ж входять дорадчі ради, якщо ви їх створюєте, робочі групи. Всі установи, які отримують кошти з місцевого бюджету, в тому числі комунальні підприємства, сюди ж відносяться громадські організації і громадяни. Тобто абсолютно всі суб'єкти, які мають або наділені в рамках передачі повноважень на рівні вашої територіальної громади, певними повноваженнями і мають відносини до коштів місцевого бюджету. Вони можуть не тільки розпоряджуватися коштами, вони можуть приймати та виконувати рішення
можуть долучатися до публічних обговорень, можуть виконувати контролюючі наглядові функції, як, наприклад, ваш громадський контроль, якщо він у вас є, надавати пропозиції, приймати участь у бюджеті участі і таке інше. І цей слайд вам для того, щоб підтвердити, видно мою мишку, так? Середньострокове планування, яке у нас практично буде виглядати у вигляді стратегічного плану і прогнозу трирічного. Стратегічний план, ми поговоримо, в якому разі він у вас може бути трошки пізніше. Тобто середньострокове планування – це серединка між стратегічним плануванням, коли ми з вами визначили стратегічні цілі, завдання по їх виконанню і йдемо до них чітко. І для того, щоб стратегічні ці цілі попали у нас на фінансування в поточному бюджеті, відбувається пріоритизація цілей і узгодження завдань і ресурсів між стратегічними визначеними і поточними цілями на стадії середньострокового планування, тобто на стадії складання трирічного прогнозу. Яким чином взаємозв'язок документів відбувається? Це окрема тема, яка потребує окремого підходу. Я зараз, користуючись нагодою, можу вам сказати, що кожне питання, яке ми з вами сьогодні розглядаємо, воно може бути розглянуто як окреме питання, глибоко, конкретно, з прикладами, з конкретними, і з конкретним поглибленням в цю тему і з роз'ясненням, якщо будуть ваші запроси. Я свого боку можу підготувати будь-яку тему на такі же короткі години, півтори години, дві години вебінар. Програма «Добре» йде на зустріч нам, і ми можемо з вами проводити онлайн зустрічі з конкретних питань, якщо будуть запроси від вас. От питання узгодження стратегічного поточного планування теж може розглядатися окремо, як фактично це узгодити. Я вам підготувала зараз дуже короткі два слайди, щоб ви на них бачили, яким же чином формується оця сама система середньострокового планування у нас в вигляді документів конкретних. Не абстрактно говоримо система, а в вигляді конкретних документів. Бюджетні документи, тобто так, вам видно весь екран? Якусь реакцію мені дайте, можливо, пані Оля мені підкаже. Там остання строчечка – це бюджет. Місцевий бюджет, так. Місцевий бюджет. Видно вам? Обов'язково треба враховувати останній рядочок – місцевий бюджет. Це поточний рік, 22-й в нашому випадку. Тобто оці бюджетні документи, в мене якраз вона закрита робочою панелью, але я там мишкою вниз показую. Місцевий бюджет повинен, бюджетні документи формуються на основі програмних документів, сформованих на довгостроковий період. Так от дивіться, на довгостроковий період 5-7 років – це у нас стратегія, довгостроковий період. У нас обов'язково є план реалізації заходів стратегії. Цей план бажано, щоб був не на 5-7, а вже робіть його коротше, на 3-5 років, щоб цей план був більш конкретний, що ви робите. І це вже документ середньострокового періоду. Якщо стратегія – це у нас на нашій схемі, от вона, стратегічне планування, то план вже попадає в нас в пріоритизацію і в середньостроковий бюджет. І програма соцекономрозвитку, як ми її приймаємо? З допомогою держави останні роки з'явився документ, який нам вимагає практично від нас прийняття або настоятельно рекомендує від нас прийняття програми соцекономрозвитку на один рік. Традиційно програма соцекономрозвитку – це багаторічна програма. Так, якщо ви залишаєтеся вірні традиції і приймаєте програму соцекономрозвитку багаторічну від 2 до 5 років, це документ середньострокового бюджету. Він разом приймається з прогнозом, складається разом з прогнозом місцевого бюджету на період більше, ніж один рік. І далі, коли нам потрібно уточнити показники в поточному періоді, плановому періоді,
ми маємо з вами звернутися до наших документів середньострокових, до прогнозу програми соцекономрозвитку і внести зміни до цих прогнозних документів. Можливо, інший варіант. Коли ви будете приймати програму соцекономрозвитку на короткий період, на один рік, в такому випадку в стратегічних документах у нас залишається стратегія розвитку. Далі у нас середньостроковий період прогноз економічного та соціального розвитку, якщо ми його складаємо відповідно до стратегії. І пов'язаний з ним буде прогноз місцевого бюджету, обов'язковий документ, тобто той документ, про який ми будемо говорити далі, і будемо складати його до 1 вересня. І далі на рік ми приймаємо програму соцекономрозвитку, і на рік приймаємо всі бюджетні програми, і, можливо, якщо потрібні будуть нам, то і цільові. А можливо, цільові програми і не будуть потрібні, тому що програма соцекономрозвитку на рік може теоретично враховувати всі напрями, які будуть вам потрібні для фінансування. В такому випадку, якщо ми будемо вносити зміни в бюджет поточного року, ми будемо вносити зміни в документи тільки бюджетні, тобто в бюджетні програми головних розпорядників коштів і в програму соцекономрозвитку, яка є річною. І не будемо чіпати з вами прогноз економічного соціального розвитку, і прогноз місцевого бюджету буде залишатися як складений документ на 1 вересня. Ключові елементи. Тут зрозуміло, да? Ув'язка документів практично, на практиці, ув'язка документів через середньострокове планування, документів поточних і стратегію, буде залежати практично від того, як ви будете приймати програму соцекономрозвитку на рік або на 3. Якщо ви приймаєте програму на 3 роки, вам знадобляться, можливо, цільові програми, які ви будете приймати на кожному поточному році, або програму багаторічну теж дозволяється. Проблема в тому, що на сьогодні в бюджетному кодексі ми не маємо визначення цільової місцевої програми. І документація, яка є, це закон аж 2002 року, і він не мінфіновський, і розроблений був не мінфіном. І рекомендації Мінрегіону теж розроблені не мінфіном, і розроблені під цільові програми державного бюджету. Тому вам дуже важко розібратися з цими програмами, але це може теж бути темою окремої нашої зустрічі з вами. І тема спілкування з Мінфіном, вона вже продовжується не перший рік. І я думаю, що Мінфін почує і внесить зміни до бюджету. А тепер основні ключові елементи, які мають бути втілені в системі середньострокового планування. Це вже точно, що в нас має бути в кожній територіальній групі. Кожній, можливо, якісь свої нюанси в залежності від особливостей громади, але кожен трирічний план має покривати всі місцеві видатки. Чому тут я написала трирічний план? Тому що практично сьогодні середньострокове планування на рівні місцевих бюджетів буде виглядати або мати обличчя прогнозу на 3 роки. А це і є трирічний бюджет або трирічний план, або як хочемо його назвати. А ми ж з вами розуміємо, що коли ми приймемо прогноз на 22-24 роки, це взагалі не буде означати, що ми в громаді вже застосували трирічний план. Ми будемо до нього йти дуже багато років. Будемо удосконалювати свої документи, свої практики, техніки. Будемо покращувати розуміння, для чого ж нам потрібно середньострокове планування. Зараз я вам говорю, як я це розумію і як це має бути. Ви практично сьогодні в голові маєте уявлення про своє реальне сьогоднішнє життя. Як ви за своїм робочим столом сьогодні будете працювати. І дуже важко сьогодні нам мислити інноваційно, стратегічно, хоча у нас в питаннях громада Запорізька вже хоче чути відповідь, як же інноваційні форми контролю за виконанням бюджетних програм застосувати сьогодні. Трошки пізніше будемо говорити, але є громади, які дивляться вже сьогодні далеко. Я хочу вам сказати одне.
раз і назавжди. Середнє строкове планування не відбудеться одномоментно. Це дуже довгий процес. Навіть сталі системи, європейські, світові, які в цьому плануванні багаторічному вже не перший рік, вони всі ще на стадії його становлення, розвитку і удосконалення. І не можна сказати, що ми з вами склали прогноз, це все ж. Треба підходи змінювати, треба розуміння, для чого ми це робимо, змінювати. Треба дуже чітку ув'язку між стратегічними цілями, поточним плануванням і рішеннями, і витрачанням коштів, і документами. І потрібні сталі правила, які не будуть змінюватись протягом трохи. Ці правила повинна навчитися дотримувати то, що чого держава. От коли на рівні держави будуть дотримуватися такі правила, що протягом 3 років не буде жодних змін, які будуть впливати на якість планування і виконання, в тому числі і місцевих бюджетів, тобто не будуть змінюватися, не буде змін до податкового кодексу, не буде змін до процедур, не буде змін до видаткових повноважень, які постійно збільшуються сьогодні. І збільшуються вони під реформи, які відбуваються в кожному міністерстві, в тому числі. І кожне міністерство вимагає своє, освіта своє, судзахист своє і таке інше. От коли ми будемо розуміти, що коли ми з вами складаємо прогноз на 22-24 рік, і якщо якась зміна потрібна і вона буде відбуватися на рівні держави, то вона відбудеться вже з 25-го року. Коли ми з вами завершимо трирічний цикл, будемо додавати новий бюджетний період, і от там уже можна буде з чистого листа застосувати нові зміни. А 3 роки ми розуміємо, що ми живемо в сталих правилах. Тому ми зараз говоримо більше про теоретичні засади і ваші перші практичні кроки, які ви маєте в своїх громадах, вже розпочали. Тобто трирічний план покриває всі місцеві видатки. Срок планування 3 роки. Прогнозування доходів має бути адекватним. Тобто ми маємо враховувати всі надходження за попередні періоди, всі надходження очікувані. Маємо враховувати економічну ситуацію, що у нас відбувається з платниками податків, чи у нас виїжджають жителі громади, чи навпаки, у нас з'являються нові мешканці, які працюють і будуть платити кошти до місцевого бюджету, або відкриваються, або закриваються підприємства. Тобто, якщо ми розуміємо тенденцію, у нас буде адекватне планування. Ну і звісно, що ми будемо трошки пізніше говорити, співпраця з органами, що відповідають за їх справи. Обов'язково маємо ввести обмеження видатків і чітко визначити коридори. Було питання у нас від громади, а та від Запорізької ж громади Кіровоградської області, як визначити пріоритети і яким чином це робити. Це теж питання можливо розглядати окремо. І зараз я вам на слова скажу, є наробки в мене, як визначати пріоритети по аналізу ваших власних видатків. Звісно, зараз ми все говоримо для громад, які вже стали, які працювали в форматі територіальної громади, нічого не змінилося, в цих громадах є попередні звіти, є попередні бюджети і прогнози. Для нових громад дещо складніше, але я буду намагатися далі для цих громад теж трошки надавати рекомендації, якщо це буде можливо. Обмеження видатків – це основна умова середньострокового планування. І коли ми взагалі говоримо про середньострокове планування, ми маємо розуміти, що ми говоримо в першу чергу про видатки, про їх ефективне витрачення. Бо доходи у нас завжди будуть обмежені. Ми можемо мати додаткові надходження тільки в тому випадку, коли ми спрацюємо по залученню додаткових коштів. Або заведемо кошти державного бюджету додатково через ДФРР, це складно зараз в останніх змінах, чи субвенції депутатські, які називаються субвенціями соцекономрозвиток, а розпоряджуються ними нардепи-мажоритарники. Через залучення інвесторів, що теж не завжди відбувається, через залучення грантових коштів.
Все інше прописано податковим кодексом, і практично доходи у нас сталі і обмежені в кожному бюджетному періоді. І більше їх дрячить. Тому основна задача середньострокового планування – це саме акцент на видатках, як на бюджетному важелі, про що ми не говорили ніколи. А цей важіль можна застосувати тільки через чітке обмеження, якщо ми живемо в скрутних умовах зараз і розуміємо, що не буде в нас додаткового ресурсу на всі наші забаганки. І чітке визначення пріоритетів. Тобто ми не розпорушуємо кошти, ми чітко фінансуємо пріоритет, який ми собі визначили в стратегії стратегічно, а далі в середньостроковому бюджетуванні його пріоритизували ще більше, і для того, щоб його профінансувати, цей напрям видатків має попасти в бюджетну або цільову програму, яка буде врахована в бюджеті поточного року і відповідно профінансована. Ступінь деталізації прогнозу надходжень має відповідати ступеню деталізації видатків. Про це ми з вами теж раніше не говорили. Тепер, коли ми чітко розуміємо, що доходи обмежені, а видатки треба робити ефективними і оптимальними, ми розуміємо, що у нас має бути висока ступінь деталізації доходів і видатків при прогнозуванні. І практично кожен вид доходів має відповідати певним видаткам. І якщо ми з вами будемо планувати нові видатки, ми маємо розуміти, що для цих видатків чітко має бути визначене джерело. Якщо ми таке джерело визначаємо, ми плануємо таке. Обов'язково аналіз відхилень. Це вимога обов'язкова, як ключовий елемент в кожній територіальній громаді. І не просто аналіз відхилень плюс-мінус, ми з вами повинні розуміти, чому ці відхилення відбуваються, їх причини, як по доходах, так і по доходах. Ну і вимога остання, я її поставила на останнє місце, бажано складання декількох сценаріїв прогнозу. От на рівні Мінфіну, коли я працювала, ми взагалі складали три сценарії, і зараз ця традиція зберігається. Оптимальний, песимістичний, оптимістичний. От приблизно щось таке має бути у нас. Але, звісно, на перший рік планування трирічного ця вимога залишається бажаною. Хто вже має таку традицію планування декількох сценаріїв, зараз залишається у виграші. Застосування фінансових методів управління. Зараз я дуже коротко вам скажу про те, про що ви не прочитаєте в жодному документі і не прочитаєте в бюджетному кодексі. Для того, щоб перейти на середньострокове планування в кожній команді, ми з вами повинні почати вводити чіткові простіші форми середньострокового. В Україні чіткого визначення цих форм немає, тому що в Україні не тільки на рівні територіальних громад, і на рівні держави зараз немає досвіду трирічного планування. Є досвід прогнозу, але прогноз – це питання схоже з планом, але ж не поточне. Це інший підхід, інші методи розрахунків, і досвіду трирічного планування, особливо видатків, немає сьогодні в Україні ні в кого. Ми можемо такий досвід побачити тільки як закордонний досвід і адаптувати його до рівня своїх територіальних громад. Не брати його з космосу, як він там виглядає, а розуміти, що це може бути на рівні територіальних громад. От я вам дуже коротко зараз, дуже коротко розкажу, що це може бути на рівні територіальної громади. Середньострокові фіскальні рамки. Що таке середньострокові фіскальні рамки? Це ті границі, які ми будемо собі встановлювати, і яким чином ми їх будемо встановлювати, ми з вами трошки пізніше побачимо. Обов'язкове середньострокове планування видатків. Ми з вами видатки на середньострокову перспективу не планували жодного разу, жодного року. Тобто для того, щоб це планування відбувалося у нас якісно, ми маємо в першу чергу встановити ліміти бюджетних видатків. Ми встановлювали якісь граничні ліміти, доводили ці ліміти до головних розпорядників, встановлювали границі
бюджету по видатках, да? Але за потребами ми ці ліміти і ці границі, ці межі дуже легко змінюємо. Тепер ми маємо розуміти, що в середньостроковому плануванні видатків ми маємо йти до того, що по ці встановлені, розраховані, адекватні, з поясненням, з розумінням спроможності нашої конкретної територіальної громади стали обов'язковими до виконання абсолютно всіми розпорядниками бюджету, абсолютно всіми учасниками бюджету. Ми маємо навчитися чітко інтегрувати річні бюджети в середньострокові рамки. Ми про це з вами теоретично зараз сказали, але ми маємо це робити практично. Жодна програма в нас не може бути прийнята, якщо вона випадає з пріоритетних напрямків. Тому тут завдання починається спочатку складання стратегії. Я завжди кажу, не треба набирати кількість сторінок. Ваша стратегія має бути суто ваша, навіть якщо вона дуже красива, дуже гарно виглядає, з картинками, але для вас її зробив якийсь проєкт або найманий виконавець, і він не знає ваших намірів, ваших побажань і вашого бачення, де ви зараз, до чого ви хочете дійти, така стратегія у вас буде мертва. Вона у вас буде, має бути суто ваша. І складена таким чином, щоб під цю стратегію ви могли будь-який напрям вам потрібний в поточному році передбачити. Так, і обов'язково треба формувати реалістичні оцінки ваших фіскальних рішень. Тобто, треба робити, якщо ми плануємо новий напрям фінансування, ми обов'язково маємо прорахувати, як він вплине на сталість вашої конкретної бюджетної системи, вашій територіальній громаді, як в поточному, так і в середньостроковому періоді. Чи не розбалансує він вам більше, простою мовою кажучи. Ну і обов'язково треба передбачати заходи з підвищення кваліфікації кадрів. Обов'язково. Тому що зараз настільки складно працювати в тих змінах, які постійно відбуваються. До того ж, зараз фахівці, як головні розпорядники коштів, так і норм, мають постійно працювати в інформаційно-аналітичній системі логіка, яка теж є доволі складною продуктом. Треба вміти пов'язати, адаптувати і довідники, і законодавчі акти, і не втратити той зв'язок змін, які відбуваються з реальним життям. Тому заходи з підвищення кваліфікації кадрів обов'язково треба передбачити. І далі я вам хочу сказати, що в Європі, будемо говорити зараз про Європу, далекохабітну, існують основні типи рамкових умов складання середньострокового бюджету. Ці рамкові умови поділяються на три групи. Перша група – це середньострокові фіскальні рамки. Це рамки, які використовуються використовують невеликі фіскальні зміни. І в більшості випадків вони обмежуються визначенням фіскальної політики і поданням прогнозних макропоказників. Далі є більш детальні середньострокові рамки бюджету, які вже разом з прогнозом включають цільові показники, тобто граничні рівні обов'язково. І цей тип середньострокового бюджету спрямований на те, щоб зберігати фіскальну дисципліну. Тобто, щоб зробити так, щоб ці визначені граничні обмеження були обов'язкові абсолютно для всіх учасників бюджетного процесу. І самий розгалужений, самий конкретний тип рамкових умов – це середньострокові рамки видатків. Це вже найбільш деталізовані, найбільш чіткі і з конкретними грошима, скажімо. І далі я вам показую такий слайд. Ми говорили абстрактні речі на рівні міжнародного досвіду. Тепер конкретно територіальні громади. Як виглядатимуть або що собою представлятимуть середньострокові фіскальні рамки, про які ми говорили на рівні сталих, закордонних, успішних середньострокових або багаторічних систем планування, що вони означають на рівні територіальних громад.
Це буде ліміт загального обсягу видатків бюджету і прогноз загального обсягу доходів. От реально ми з вами адаптували, що ми з вами маємо собі визначити за граничні рамки і дотримуватись їх на рівні всіх учасників бюджетного процесу. Далі спускаємося нижче. Середньострокові рамки бюджету ми з вами говорили. Там вже треба зафіксувати правила для всіх. Що це може бути? Це для територіальної громади прогноз доходів і видатків, прогноз доходів за видами їх, це прогноз видатків в розрізі ГЛК, ГРК, або якщо у нас досі в громаді ще один головний розпорядник коштів, то це за галузевими програмами, і план видатків бюджету в цілому бюджету. От у нас було питання від громади, чим відрізняються загальні орієнтовні граничні показники від орієнтовних граничних показників. Так, загальні орієнтовні граничні показники – це ці. Це ваші показники по видатках по всьому бюджету, які рахує фінорган, маючи на руках прогноз доходів. Нам треба порахувати загальний обсяг видатків. Так, оцей загальний обсяг називається загальні орієнтовні граничні показники, тому що вони будуть орієнтовно розраховані на 3 роки і в тому числі по роках. А далі ми спускаємося з вами. Ой, не туди. Вибачаюся, скакнула з одного слайду нижче. А далі ми з вами переходимо вже до самому конкретному до самої конкретної рамкової вимоги. Це середньострокові рамки видатків. Так от для територіальної громади це вже видатки в розрізі бюджетних програм і само фінансування бюджетних програм. Тобто це вже у нас поточний бюджет. Таким чином ми з вами адаптували показники рамкових угод міжнародні до нашої конкретної територіальної. Ми маємо розуміти, що ми собі такі маяки, визначивши один раз, маємо їх дотримуватись протягом середньострокового періоду і протягом бюджетного періоду, при цьому на рівні всіх, абсолютно всіх головних розпорядників. Незалежно від того, чи це апарат ради, чи це виконком, чи це головний розпорядник коштів фінорган, чи це головний розпорядник коштів освіти або охорони здоров'я, або культура і спорту. І те ж саме питання про загальні орієнтовні граничні показники. Чим відрізняються загальні орієнтовні від орієнтовних граничних? Орієнтовні граничні – це ці ліміти, які ми визначаємо для головних розпорядників коштів. І в наших рамкових угодах, в рамкових обмеженнях вони будуть сидіти як видатки на конкретні бюджетні програми. Так, це те, про що ніколи і ніхто ще не говорив. Але ми з вами, маючи теоретичну підготовку, будемо краще адаптуватися до входження, скажімо так, у середньострокове бюджетне планування. Про поетапні плани говорити не буду. У вас в посібнику є поетапні плани. Про формування орієнтовних поетапних планів треба сказати тільки про терміни. Скільки планів орієнтовних ви будете складати, один чи кілька, вирішуєте ви. У вас в одному плані може бути передбачено і заходи по складанню прогнозу бюджету, і проєкту бюджету, і, можливо, по виконанню бюджету. А можливо, будуть окремі плани. Єдине що, скільки б планів ви не складали, граничний термін прийняття таких планів – 15 травня. Це не визначено нічим і ніким. Визначена в нашому посібнику, який ви отримали сьогодні. Чому? Тому що, якщо ви такі плани приймете пізніше, ви практично їх вже не застосуєте. Ви не встигнете їх застосовувати за належністю, вони у вас вже будуть прийняті задні часи. Повноваження учасників бюджетного процесу дуже коротко. Основні учасники – це виконком, це місцева рада, місцевий фінорган.
Сьогодні ми вже чітко можемо сказати, виконавчий орган місцевої ради, про який йдеться в бюджетному кодексі, 23 статті, 75 з одиничкою, 76, це суто виконавчий комітет. Було питання від територіальних громад, кого розуміти під виконавчим органом. Я теж таке питання дуже довго і нудно задавала в Мінфіні, хто ж такий цей виконавчий орган, бо є ще практика прийняття розпоряджень головою, є інші практики прийняття рішень в громадах. Так це сьогодні виконавчий комітет. І все, що ми говоримо про виконавчий орган, стосується суто виконавчого комітету. Відповідно, рішення, яким будуть прийматися документи, схвалюватись прогноз, а далі проєкт бюджету, це рішення виконавчого. Затверджує план заходів складання прогнозу, схвалює прогноз, подає прогноз до місцевої ради у тривалий термін після схвалення. Все це робить виконавчий. Місцева рада розглядає прогноз у визначеному нею порядку. Про це в нашому посібнику прописано, прописано в рекомендаціях до бюджетного регламенту. Обов'язково в бюджетному регламенті і в ваших інших документах, можливо, в регламенті ради, ви маєте прописати цей порядок, яким буде, у якому буде рада розглядати прогноз бюджету. Або на пленарці і конкретне рішення буде, або до відома приймати, або в комісіях розглядатися, яким чином буде рада ваша місцева розглядати прогноз, обов'язково включіть в своїх нормативних власних документах. Ну і місцевий орган здійснює координацію спільно з іншими головними розпорядниками, складає прогноз. У таким чином у розумінні бюджетного кодексу сьогодні, якщо ми врахуємо всі повноваження, визначені бюджетним кодексом для кіноргану, кіноргану стає надструктурою у виконавчих органах влади. І йому є підконтрольними і підслідними абсолютно всі головні розпорядники. І сам виконком, і сам апарат ради, як головний розпорядник коштів, підзвітний підконтрольний кіноргану і виконує беззаперечно всі накази, які видає. Повноваження місцевого фіноргану на цьому слайді всі дуже зжато, коротко підряд. Координація готує, подає на затвердження план заходів, визначає тенденції виконання, формує показники прогнозу, доходи сам формує фінорган, співпрацює з органами, які відповідають за справляння. Кредитування, фінансування теж сам планує і розраховує. Так, видатки разом з головними розпорядниками, орієнтовні загальні показники сам визначає фінорган, сам визначає граничні показники для головних розпорядників, доводить їх головним розпорядникам кошти. І зразу скажу, що я останнім часом дуже багато працювала в Донецькій, Луганській області і бачила ті проблеми, які вже сьогодні виникають. Ну, наприклад, департамент фінансів Луганської області вимагає від фіноргану при доведенні лімітів до головних розпорядників коштів робити це в розрізі економічної класифікації. Ну, не можна це зробити. В чому тоді буде полягати роль головного розпорядника коштів, якому надано повноваження і право останніми змінами до бюджетного кодексу, самому планувати використання коштів у середньостроковому періоді. І більш того, відповідати за якість використання цих коштів, аналізуючи свої програми і звітуючи про якість їх виконання. Фінорган, на мій погляд, що може бачити? Він може бачити загальну тенденцію по заробітній платі. І орієнтуватися при розрахунку лімітів головному розпоряднику, орієнтуватися на цей показник, який фінорган реально може побачити по звітах. Далі, розробляє інструкції по підготовці пропозицій до прогнозу, доводить їх до головного розпорядника, як доводить, звісно, листом офіційно. Здійснює аналіз поданих ГРК пропозицій, приймає рішення керівник фінорган про включення цих пропозицій до прогнозу
І далі спільно з головними розпорядниками, спільно у співпраці, опрацьовуючи, доопрацьовуючи розподіл видатків по роках в розрізі головного розпорядника, в розрізі його програм, складає вже прогноз і формує сам документ. Яким чином виглядає цей документ, ми з вами трошки пізніше поговоримо. Повноваження ГРК в чому? В тому, що вони готують і подають фінансовому органу пропозиції до прогнозу трирічні. На основі інструкції, на основі граничних показників, програмних документів розвитку відповідної галузі, місцевих програм, затверджених радою. І все це народжується, ці пропозиції в погоджувальних нарадах щодо узгодження показників, в першу чергу з місцевим фінансом. Ну і, звісно, головні розпорядники коштів мають мати доступ до всіх документів, що стосуються прогнозу бюджету, і приймати участь у всіх погоджувальних нарадах або робочих нарадах, якщо такі відбуваються. І на цьому слайді коротко ще раз їх повноваження. І є ще інші учасники бюджетного процесу на стадії формування прогнозу. Які конкретно це можуть бути учасники? Хто такі ці інші учасники? Ними може бути структурний підрозділ, до повноважень якого належить питання соціально-економічного розвитку. Тобто це ваші структури економіки. Обов'язково вони мають долучатися на стадії особливо капітальних видатків. Інші структурні підрозділи виконавчого органу місцевої ради в своїх галузевих повноваженнях. Органи, що справляють надходження до бюджету. Ну, це складніше. Да? Це органи, центральні органи, в першу чергу, це податкова служба, державна податкова служба, територіальні органи статистики тощо. Ці інші учасники підготовки прогнозу мають акумулювати та подавати фінорганам інформацію, яка необхідна для прогнозу. І робити це в терміни, визначені планом заходу. Тобто, бачите, ми з вами говоримо постійно про речі взаємопов'язані. Так от завдання середньострокового планування, ми з вами підкреслюємо, це і є взаємна ув'язка. Говоримо про пропозиції, а ці пропозиції у нас відповідно до плану. Говорили про якісне складання прогнозу, а можна досягти цієї якості, тільки склавши якісний і виконавши його план по етапу. Так, ну і на цьому слайді у вас як картинка взаємодія, і далі переходимо вже до самого прогнозу. Що таке прогноз? Прогноз – це суто фінансовий план. Це документ, який буде мати певну структуру. В 75-й статті бюджетного кодексу є загальні вимоги до прогнозу, і ці загальні вимоги визначають складові, основні складові, що ж має містити прогноз. Загальні вимоги. Це прогнозні показники економічного соціального розвитку, це загальні показники доходів і фінансування, і кредитування. Це розподіл доходів за їх основними видами, дефіцит-профіцит ми обов'язково показуємо, видатки в розрізі головних розпорядників із розподілом на загальні спеціальні фонди. Обов'язково мають бути присутні капітальні вкладення і інші показники і положення. Тобто ми з вами цю статтю бюджетного кодексу мали перед очима і читали її майже 2 роки. А тепер під всі ці загальні вимоги ми маємо вже конкретні вимоги від Мінфіну у вигляді конкретних наказів з підготовки самого документу як фінорганом, так і головним розпорядником. Ми вже з вами говорили, що прогноз доходу готує суто фінорган. Тобто, коли ми працювали, вже встигли попрацювати із громадами третьої когорти трохи над цим питанням, коли розуміли, що фінорган буде самостійним структурним підрозділом з певною структурою. І на стадії обговорення, чи потрібен структурний підрозділ окремий по доходах, були питання, а що буде робити цей структурний підрозділ? То ми розуміємо, що зараз таке питання не виникає вже аж зовсім не виникає.
і розуміємо, що структурний підрозділ по доходах або фахівець, який відповідає за доходи, має дуже велике навантаження і дуже великий обсяг роботи і відповідальність велику за ту роботу, яку він виконує. Тобто прогноз доходів відповідно до статті 75.1 бюджетного кодексу. Зараз ми з вами тільки по бюджетному законодавству ідемо, розробляється на відповідні бюджетні періоди з урахуванням бюджетної декларації. В бюджетній декларації ми бачимо основні тенденції по податковому законодавству і по їх змінах, якщо вони відбудуться. Але ж не факт, що ці зміни всіх бюджетних декларацій будуть враховані. Тому треба слідкувати за змінами в законодавстві, передивлятися документи на сайті Мінфін і обов'язково аналізувати свої прогнози. І вимога, така вимога, що прогноз доходів складається на основі бюджетної декларації прогнозу місцевого бюджету, це вимога бюджетного кодексу. Для тих громад, які нові і не мають попередніх прогнозів в тому форматі, в якому створилися громади після виборів 29 жовтня минулого року, поки що буде складно орієнтуватися на власні показники. Це можуть бути орієнтовні показники, які ви будете напрацьовувати або, можливо, доопрацьовувати на протязі середньострокового періоду. Немає у вас ще ні звітів, ані прогнозів. Вам дивитися не на що. Тому якщо у логіці, то я трошки далі скажу, щоб зараз не питати логіку з бюджетним кодексом. Так, і звісно, що прогноз має містити показники доходу фінансування за основним видом. Ґрунтується на основних макропоказниках, має бути деталізованим і окремим розділом необхідно додати детальний аналіз щодо сукупних прогнозів її компанії. Так, тепер я б хотіла на конкретних рекомендаціях для доходників. Що ми маємо взяти в руки перед тим, як складати прогноз доходу? В першу чергу бюджетна декларація. З бюджетної декларації беремо індекс споживчих цін, цін виробників, мінімальну зарплату і від неї рахуємо ПДФО і можливі обсяги його надходження. В нагоді стає також розмір першого тарифного розряду, розуміємо, як ми будемо отримувати ПДФО від заробітної плати, яка буде підтягуватися до мінімальної. Рівень реальної заробітної плати, рівень зареєстрованого безробіття, інші показники, які вам знадобляться для суто ваших розрахунків. І інформація, яка у вас на столі. Це в першу чергу програми соцеконом розвитку, обласні і ваші територіальні. Це результати аналізу відхилень від планових показників. Тобто на етапі підготовки до складання прогнозу ми повинні вже провести такий аналіз. І чітко розуміти, чому у нас були відхилення в попередніх роках, або в прогнозах, або в бюджетах. І не просто, як ми вже говорили, плюс-мінус, а суто причини розуміти, чому таке відбулося. Або за причини, які від нас не залежать, або ми неправильно спланували, неякісно, не врахували щось, або інші причини, які повпливали на наявність цих, або обумовлено наявність цих відхилень. Обов'язково ми маємо мати дані по сумах нарахованих, отриманих платежів з урахуванням встановлених податкових пільг. Такі суми нам надасть податкова. Динаміка надходжень за три останні роки. Знову ж таки, нові територіальні громади починають спочатку напрацьовувати для себе інформацію, розуміючи, що одномоментно ми до середньострокового планування не підійдемо, і треба формувати власну систему середньострокових документів, підходів, практик і таке інше. Обов'язково фонд оплати праці найманих працівників. Обов'язково прогнозний прибуток прибуткових комунальних, якщо воно у вас є прибуткові. Результати виконання плану заходів. Є ще один документ, який ми щорічно приймаємо
при на початку року, це план заходів щодо наповнення доходної частини, і там же план заходи з виконання якісного витрачання коштів. Обов'язково цей план має у вас бути не тільки документом, ви маєте аналізувати його виконання і бачити, яким чином, чому і які позиції цього плану ви не виконали. Статистичні показники. Результати зустрічі з платниками, результати громадських слухань, інші показники, які у вас в вашій громаді можна зібрати. Ну і, звісно, прогнозування вже конкретно ведеться з урахуванням фактичного очікуваного виконання, розрахунок той, що вам надають Державна податкова служба та інші органи, які відповідають за справляння надходів. Фактичне виконання минулого року, власні прогнози, треба враховувати зміни податкового кодексу, ставки податків, обов'язково треба врахувати ставки та податкові пільги, які були встановлені місцевими радами, що об'єдналися. На різних територіях ці ставки податків могли бути різними, якщо територіальна громада у вас створилася як нова. Тому треба враховувати особливості кожної території і при прогнозуванні враховувати або застосовувати індивідуальний підхід до розрахунку податків по різних територіях. Збільшення, яке може бути досягнено на вашій території, від активізації певної роботи, певних робочих груп. Ми давали вам неодноразово рекомендації, як покращувати роботу і такі практики напрацьовані в громадах. Тобто, якщо ви очікуєте певне збільшення або внаслідок перегляду договорів оренди, або внаслідок роз'яснювальної роботи з платниками податків, які використовують працю найманих працівників, ви теж враховуєте такі дані. Якщо ви знаєте, що у вас були разові надходження в минулому році, наприклад, від продажу земельної ділянки, а на наступні роки ви не плануєте такого продажу, ви маєте почистити свою базу даних. І разові надходження не враховувати. Або якщо ви знаєте, що у вас, наприклад, не дай Боже, збанкрутіло підприємство, і від нього не будуть надходити платежі, теж ви маєте базу свою почистити і не враховувати такі надходження. Тобто повністю визначаємо джерела, з яких буде складатися прогноз, збираємо фактичні дані по кожному джерелу, формуємо свою базу, свій власний реєстр, визначаємо основу, чистимо всі разові надходження, передплати, негрошові надходження, все вбираємо з бази, використовуємо інформацію від органів, що контролюють справляння, вибираємо необхідний метод прогнозування, і визначаємо, чи прийнятний наш попередній прогноз. Органи, що контролюють, ми вже багато про них говорили, зупинюся на новій постанові Кабміну 627. Ця постанова визначає запровадження без файлового обміну інформацією між місцевим органом влади, між органами місцевого самоврядування, і Державною податковою службою, що для нас дуже важливо, і казначейською службою, і статистикою. Тобто в саму програму логіка, якою користується кожна територіальна громада, або буде користуватися кожна територіальна громада в процесі підчитування, Державна податкова служба буде вносити дані. Тобто в саму логіку. А орган місцевого самоврядування в цій програмі ці дані буде бачити. І при чому прописано в постанові, що Державна податкова служба буде вносити дані в розрізі джерел платників, джерел та платників, про суми нарахованих та сплачених податків, надміру сплачених, про списаний борг, розсрочені відсрочені платежі і надані податкові пільги і втрати. Тобто, якщо це запрацює і дійсно буде така інформація вноситися до 10 числа кожного місяця, що з нас стає за звітом, податкова буде вносити такі дані, це буде дуже велике спрощення в роботі місцевого.
і значно покращить якість планування доходної частини бюджету. Дуже хотілося, щоб ця постанова запрацювала і такі зміни відбулися. Зараз можна деякі дані з податкової взяти через електронний кабінет. Ви заходите на сайті податкової, ви вже знаєте про ці електронні кабінети давно, і своїм електронним ключом стаєте учасником цього електронного кабінету і бачите деякі дані, які вносить податкова. Але там дані не всі. Податкова постійно говорить, що вона наповнює ресурс, але, як показує практика, одноразове закачання певних даних на тому і закінчилося. Якщо ж логіка запрацює, то навіть за це одне можна буде цій логіці сказати велике дякую. Тому про цю постанову ви маєте знати, і обов'язок місцевих органів теж є, відповідно до 627 постанови. Місцеві органи мають у 10-денний срок, але не пізніше 25 липня, внести в логіку дані про прийняті місцеві податки і пільги по цих податках, і про ставки цих податків. Ну, тобто це таке навантаження, яке може бути виконане дуже легко, і в обмін можемо отримати дані від ДПС. На сьогоднішній день програма «Логіка», в якій ми маємо формувати прогноз, працює таким чином, що роздрукувати можна тільки вже готові документи. Це не є зручним, тому що на практиці кожен фінорган, як доходники, так і бюджетники, мають свої робочі документи, свої робочі таблиці. Якщо ви нова громада і ще не напрацювали ніякого свого алгоритму розрахунку і не маєте своїх власних форматів, своїх власних таблиць, то бажано, щоб ваші екселівські таблиці, екселівські краще мати, тому що ви це замовленою формулою, робимо певні зміни дуже легко. Особисто я вордерські таблиці для роботи не відключаю. Якщо це стосується показників, які ми прописуємо словами, то пусть буде видно. Якщо це показники грошові і треба рахувати, змінювати, додавати дані, то це краще, щоб була таблиця в форматі Excel. І ця таблиця обов'язково бажано, щоб містила зразу у вас темп росту по роках, очікувані надходження в поточному році, розраховані мінімальні, максимальні і середні показники, дані від ДПС, стовпчик, щоб був розрахунок ним. І далі, коли ви будете мати всі такі показники в рядочок, ви можете взяти середній арифметичний від між вашим середнім показником і показником, яким вам порахувала податкова, і у вас буде точний прогноз по доходу. Ну і тепер основний документ, який вже визначає, що в цьому прогнозі суто має бути, це наказ Міністерства фінансів номер 314. В цьому наказі є інструкція і додатки. Інструкція, як виглядає прогноз, що він складається з текстової частини і з додатку. І є вимоги до текстової частини і до кожного додатку. Так от, якщо ми зараз говоримо про доходи, то в цьому наказі показники по доходах у нас мають бути відображені податки 2. Автоматизована система використовується логіка для формування таких додатків. І зазначаються дані річного звіту по доходах, звіту за попередній період, затверджені розписом на поточний період стану на 1 липня. Показники всі наводяться в гривнях з округленням до цілого.
І нумерація розділів та видатків залишається незмінною. Це, ну, у нас як вирвана така інформація по доходах. І тепер по логіці. Ми далі з вами, я думаю, що встигнемо. Зараз я буду ускорюватись і переходити до суто додатків. Трошки загальної інформації по особливостям середньострокового планування видатків. Ми вже з вами говорили, я вам ще раз на цьому слайді жирним шрифтом підкреслюю, що по суті виконання органам місцевого самоврядування своїх повноважень здійснюється через видатки. Це головний важень. Заплановані видатки на певні напрями, профінансовані ці видатки – це той важень, за допомогою якого орган місцевого самоврядування здійснює свої повноваження. До того ж, ми з вами вже говорили, що на стадії середньострокового планування ми акцент робимо саме на плануванні видатків з метою їх оптимізації, пріоритизації для того, щоб послуги за державні кошти всім мешканкам і мешканцям ваших територіальних громад були надані якісні. І, знову ж таки, в межах можливостей та ресурсів вашої територіальної громади. Стратегічне планування виконується головними розпорядниками, в першу чергу, та виконавцями бюджетних програм. І їм надається в цьому плані більше повноважень діяти на власне. Процес має відбуватися згідно з календарем. Відбувається в межах фіскальної політики громади планування видатків, тобто на 3 роки, в межах стратегії, вспомнимо ту нашу табличку, де у нас стратегічне планування як буфер між поточним і стратегічним плануванням. Мають бути охоплені абсолютно всі доступні ресурси бюджету громади і визначені майбутні витрати, необхідні для втілення ваших стратегічних напрямів і цілей головного розпорядника. Складається фінансовим органом і іншими головними розпорядниками, 75 статті бюджетного кодексу написано. І ви почитаєте в цій же статті і на цьому слайді, що прогноз видатків місцевого бюджету, як і загальний прогноз місцевого бюджету, є документом середньострокового бюджетного планування і визначає показники місцевого бюджету, в даному випадку ми говоримо про видатки, на 3 роки і є основою для складання проекту бюджету по видатках на планові. І 75 стаття визначає з одиничкою, що організаційно-методологічні засади, включаючи типову форму складання прогнозу, в тому числі і по видатках, визначає МІФІ. Так, що має містити? Далі ступінь деталізації. Ну, маючи вже 314 наказ і 365 наказ по підготовці прогнозу, пропозиції до прогнозу головними розпорядниками, ми вже з вами не можемо не виконати вимоги 75 статті. 75 з одиничкою стаття визначає, що має бути належний ступінь деталізації, а додатки, які розробив МІФІ, нам цю деталізацію рисує в табличках. Розуміємо, що прогноз деталізований по роках, за бюджетними програмами, за головними розпорядниками коштів. Як ми рахуємо? Яка є база для розрахунку? Це, звісно, видатки в звітному та фактичному бюджетному. Тобто ми нікуди від власного фактичного виконання з вами далеко не уходимо. І нічого не визначаємо такого, чого не було в нас в минулих роках. Звісно, складно буде знову ж таки громадам, які нові, або громадам, які... в яких відбулася певна реформа, або доєднання, або роз'єднання громад, що немає в тому форматі, в якому зараз ви існуєте, немає попередніх прогнозів і звітів. Але це все треба напрацьовувати, і в наступному році, коли будете складати вже прогноз на 23-й рік, у вас вже буде ваша власна
база за 21 рік, якою ви будете користуватися і бачите вже ті прогалини, які, можливо, будуть допущені або були вже допущені при складанні бюджету на 21 рік. Так, бюджетної декларації ми беремо, знову ж таки, мінімальну заробітну плату, прожитковий мінімум. Обов'язково на столі у нас прогноз економічного соціального розвитку, звіти казначейства, інформація Державної служби статистики, обов'язково зведення по мережі штатах контингентах, нормативно-правові акти, які регулюють питання зарплати праці, і інструкція, можливо, про порядок нарахування сплати єдиного внеску, бо в неї теж вносяться зміни, і офіційна звітність по фактичних обсягах споживання енергоносіїв. Було питання від громади, як врахувати зростання цін на енергоносії в прогнозах, як головним розпорядникам при розрахунку бюджетних показників на 3 роки врахувати це зростання. Ну, якщо ви дуже уважно продивлялися бюджетну декларацію, або хоча б листали її складову, те, що в ній внутрі, то ви не побачили там жодного індексу по енергоносіях. В минулому році ми з вами отримували лист Мінфіну по підходах до складання бюджету на 2021 рік. І в цьому листі теж не було прийнятних або звичних для нас індексів по енергоносіях. Чому? Тому що передбачити це неможливо. З тією ситуацією, яка зараз відбувається, з цим влиянням ринка і з коливанням ринка, єдине, що ми можемо з вами контролювати фактичне споживання, тобто ми бачимо, скільки фактично кубів газу, кіловат електроенергії ми споживали в минулому році. Ну і, звісно, слідкувати за тими документами, новинами, за інформацією, яка поступає або через Кабмін, або від самих надавачів послуг, тобто енергокомпаній і газовидобувних, і газопостачальних компаній, і слідкувати за тим, що вони там собі самі планують. Ну і, звісно, будемо вносити зміни і коригувати показники, якщо відбудуться зміни в тарифах, на які ми вплинули. Тому я думаю, що на це питання ми відповіли. Оцінити обсяг ресурсу треба на поточні видатки, в першу чергу на заробітну плату і соціальні видатки. І особо враховувати індекс інфляції, індекс реальної заробітної плати, різницю між попередніми прогнозами і реальними показниками, ну і дані моніторингу, звітності, оцінок для того, щоб відібрати найбільш ефективну програму. Питання моніторингу – це ж теж питання складне. Це не простий звіт. Ми з вами можемо розглянути це питання також окремо, або, можливо, в рамках роботи цієї цьогорічної роботи в цьому році в рамках програми «Добре», я ще маю написати для вас, підготувати твердий продукт, посібник. На кшталт того посібника, що ви отримали вчора, і сьогодні ми про нього говоримо під час презентації, я планую в цьому посібнику питання моніторингу розглянути більш предметно, тому що цінність моніторинга, вона полягає не в тому, що ми його запровадили чи ні, поставили галочку, що в нас він є, або прийняли рішення ради, що ми запроваджуємо моніторинг. Цінність моніторингу полягає у обсязі тієї інформації, яку ви використовуєте для своєї подальшої роботи з покращення надання послуг або з покращення виконання конкретних бюджетних програм розпорядникам, за якими ви є. Тому як запровадити моніторинг і яку інформацію треба мати для того, щоб її використати, для чого її використати, це теж окреме питання. Ну і узагальнені рекомендації для фінансів. Ви маєте вже всю базу, яку ви маєте. Ну, звісно, ви вже маєте традиції, свої власні традиції розрахунку видаткових показників.
Але ми зараз говоримо вже от, з точки зору сталих середньострокових систем бюджету. Значить, ми маємо в першу чергу на основі цієї інформації обмежити непріоритетні видаткові повноваження на рівні головних розпорядників коштів. Для цього ми аналізуємо звіти по оцінці. Тобто тепер ми вже чітко розуміємо, що не проводити оцінку бюджетних програм головний розпорядник не може. Проведення оцінки виконання ефективності бюджетних програм – це обов'язок головного розпорядника, і вона має проводитися щорічно. І інформація про такі оцінці має бути фінорганом. Бо фінорган має повноваження щодо обмеження непріоритетних видатків і пріоритизації пріоритетних. Так. І далі реальні ресурси громади ви оцінюєте. Для цього, звісно, ви вже маєте на руках мати прогноз по доходах в першу чергу. Визначаємо пріоритети у видатковій політиці. Знову ж таки, я повертаюся до питання, що задавала Запорізька територіальна громада Кіровоградської області. Яким чином це зробити? Я рекомендую, щоб пріоритети ви визначали на основі аналізу ваших видатків попередніх. Для цього можна побудувати матрицю пріоритетів. Як її побудувати? Я вам можу підказати, але це питання, яке потребує часу, і сказати зараз наскоку як. Скажу тільки, що ми використовуємо методи аналізу видатків. Цих методів має бути використано кілька. Порівняння обов'язково, відхилення обов'язково, бюджетування обов'язково, балансовий метод ми враховуємо, інші методи аналізу видатків, як їх враховувати, ми теж можемо з вами розглянути, і яким чином це практично буде виглядати, яким чином побудувати ці таблиці цієї матриці пріоритетів, і можна автоматично з аналізу повного аналізу видаткової частини своїх бюджетів за попередні роки, побудувати таку табличку, автоматично вона може у вас побудуватися навіть, які видатки у вас були в пріоритеті в минулих роках. І зразу ж бачите, наприклад, у нас в минулому році в пріоритеті були видатки на спортивні заходи. Ми запланували дуже великий обсяг коштів, а виконали свій план на 50 або на 40% або на 70%. То зразу ж у вас автоматично і шляхом логічного домислення виникає висновок, що ми неправильно пріоритет визначили, можливо. Можливо, в угоду певним особам, можливо, в угоду певним інтересам депутатів ради. А нам в громаді фактично така пріоритетність не потрібна взагалі. Тому ми маємо розуміти, що там, де нам не вистачало, ми на ті напрями можемо спрямувати додаткові кошти, обмеживши, наприклад, ті ж видатки по спорту. Ну, це я так дуже утрировано кажу, просто на пальцях, щоб було зрозуміло, яким чином ми можемо цю пріоритетність визначити. І до того ж, її треба буде визначати, тому що обов'язок фінорганів визначити пріоритетні видатки. І будуть виникати питання, а чому саме такі видатки пріоритетні? А чому так визначили? А чому саме так? І у вас проведений повний аналіз вашої видаткової частини з вашими висновками, які можна буде оприлюднювати, які буде доступні всім учасникам бюджетного процесу. Це буде відповідь на всі питання, які будуть звучати в сторону фінорган, а чому саме так пріоритизація визначить? Чому саме така пріоритизація? А ось вона автоматично виникає з нашого життя фактично. Якщо хтось з вас читав попередню версію або працював з попередньою версією посібника нашого цього зелененького по середньостроковому плануванню, там була робоча група. І робочій групі вмінялися обов'язок або рекомендувалися на
рівні такої постійної робочої групи по середньостроковому плануванню проводити роботу, в тому числі і по пріоритизації. Але в цьому посібі, в цьому свіженькому варіанті, який ви отримали вчора від Олі, вже немає робочої групи. Вона не забороняється, але така робоча група має тільки здійснювати і може здійснювати допомогу кіноргам, збирати якусь інформацію, цю інформацію узагальнювати, надавати до фіноргам, а повноваження щодо пріоритизації видатків та їх оптимізації загальної в рамках всього бюджету територіальної громади. Зараз за останніми змінами до бюджетного кодексу це повноваження місцевих. Тому обов'язково треба звернути увагу на це питання, і я дуже дякую Запорізькій територіальній громаді за те, що вони вже думають над цим питанням. Далі, для ГРК. Як ГРК може практично здійснювати планування видатків на три роки? Ви отримали як головні розпорядки коштів ліміти, лімітні показники від фінорганів і інструкції із заповнення пропозицій. Як заповнювати саме пропозиції, визначає у нас 365 наказ Міністерства фінансів. Це інструкція або сам наказ, тіло наказу, яким чином буде виглядати як документ ці пропозиції. І додатки, 6 додатків. 1/6 додаток – це загальний текстовий додаток. 3 додатки у нас виглядають так, як додатки до бюджетного запиту. І заповнюються вони всі в програмі «Логіка». Ну, це вже остаточний шлях. Програму «Логіка», коли ми зайдемо, внесемо дані, то ми вже побачимо остаточний. Звісно, на початку формування таких пропозицій у вас якісь робочі ваші документи, робочі ваші таблиці. Я люблю, знову ж таки, екселівські таблиці, з якими ми працюємо, і їх вносимо до зміни. І на стадії погодження ваших пропозицій як таких, ви в логіку ще не входите. Ну, я не бачу сенсу зараз в тому форматі існування програми «Логіка» працювати, робити чернетки і працювати начерно саме в цій програмі. Там вже треба буде внести остаточні погоджені показники, які ви вже опрацюєте з фінансами. А для того, щоб порахувати кошти, вам в першу чергу потрібно здійснити оптимізацію. Це вимагає від вас бюджетне законодавство і інструкції, розроблені Мінфіном. Як це зробити? Ви розподіліть бюджетні ресурси на дві частини. Перша частина – це буде на продовження реалізації постійно існуючих ваших програм. Тобто ми ж розуміємо, що базисна надстройка і навантаження – це база. На кожного головного розпорядника воно дуже велике і обтяжене. Тому ми оцей базис з вами і наші постійні програми, постійні видатки маємо бачити. А друга частина вже коштів, які в рамках поки що лімітних коштів, це будуть кошти на нові бюджетні програми. За умови їх попередньої оцінки і доцільності, і ефективності прийняття і виконання таких програм у середньостроковому бюджеті. Тобто всі ці обґрунтування робить головний розпорядник коштів і, собственно, доказує сам факт своєго существування головного розпорядника коштів і факт фінансування в тому чи іншому обсязі. Де береться інформація для конкретних розрахунків? Знову ж таки, в першу чергу ми говоримо про стратегію розвитку відповідної території. До чого тут стратегія розвитку, скажете ви? До того, що цілі загальнодержавної політики головного розпорядника коштів мають бути узгоджені одномоментно із галузевими цілями, якщо це освіта, охорона здоров'я, культура, і з цілями, визначеними стратегією розвитку відповідної території. Тобто ваша ціль загальнодержавної політики повинна звучати так, щоб вона відповідала одночасно і вашій галузевій діяльності,
і документам галузевих міністерств, і стратегію розвитку відповідної відповіді. Далі обов'язково ви використовуєте річні звіти про виконання місцевого бюджету. Інформацію про досягнення цілей з показниками досягнення цілей. Хочу зразу сказати, зараз подивлюся, що в мене там скажу тут. Зразу скажу спочатку на словах, а далі повернуся, якщо ми дійдемо до конкретного, додатку. Значить, Мінфін розробив 365 наказ, і в ньому під кожною ціллю головного розпорядника є показники. І виникає питання, які це показники. Поки що Мінфін мовчить, що це за показники і які вони мають бути. Але ми ж з вами, люди розумні, ми розуміємо, що прогноз – це бюджет. Трирічний, але бюджет. Пропозиції головного розпорядника до прогнозу – це фактично запит на отримання фінансування протягом середньострокового періоду. В бюджетних запитах у нас вже кілька років є показники. І ми розуміємо, які це показники. Так от в прогнозі ви берете ті ж самі показники, які використовуєте в бюджетних запитах. Тільки розуміючи, що це трирічний бюджет, а далі ці показники у вас перейдуть, трансформуються в річний бюджет, і ці показники ви будете моніторити, по цих показниках оцінювати ефективність виконання вашої бюджетної. Тобто це ті самі вимірні показники, які мають бути чіткими, вимірюваними. Ну, наприклад, чому я про це говорю? Я заходила на сайти деяких територіальних громад, ну, просто попадалися в ті сайти, там, де вже працюють над складанням прогнозу. І бачила опубліковані документи по прогнозу, якщо вони, по пропозиціях до прогнозу, якщо вони були у відкритому доступі. Ну і спілкувалася з Мінфіном, Мінфін бачить вже деякі документи головних розпорядників в програмі логіка. Під цілями головного розпорядника виникають, наприклад, такі показники. Проведення грошової оцінки землі, нормативної грошової оцінки землі. Тож, що ми далі будемо з цим показником? Ми що, в логіці будемо словами далі писати, чи ми провели її, чи ми її не провели. Цього неможливо. Інформаційна програма IAS – це програма комп'ютерна. Вона буде робити тільки те, що їй задав розробник. Розробник таким чином розробив цю програму, що показник має бути вимірюваним і далі є можливість його оцінити. Тому якщо ми обираємо і на стадії підготовки пропозицій до прогнозу показник, навіть якщо ми маємо на увазі проведення грошової оцінки землі, ми маємо сформувати цей показник таким чином, щоб він звучав з точки зору виміру. Або відсоток земельних ділянок, на яких ми плануємо провести нормативну грошову оцінку. Або якийсь інший показник, але він має бути вимірюваним. Так, далі ми враховуємо розпис, всі дані планові станом на 1 липня цього року. І ще раз наголошую, що всі показники планові поточного року і минулих років для розрахунку прогнозних дані ми маємо брати з урахуванням всіх внесених змін. От коли ми беремо планові показники для планування або прогнозування, то обов'язково всі показники будемо брати з урахуванням всіх змін, що відбулися. Якщо ж ми будемо, наприклад, уже на рівні звітування, на рівні заповнення звіту про виконання паспорт бюджетної програми, аналізувати програму, то незалежно від того, що в документах Мінфіну сьогодні ще стоїть плановий показник з урахуванням всіх змін, треба взяти показник перший, затвердження. Тому що ми не зможемо при оцінці бачити динаміку внесення змін,
бачити розмір цих змін, якщо ми візьмемо останній показник з урахуванням змін, бо він вже всі зміни враховує, і у нас оцінка з вами зведеться до нуля. Але це питання вже наступних наших з вами зустрічей і наступної нашої роботи. Тут наголошую, що коли ми беремо планові показники минулих періодів і плановий показник поточного року за перше півріччя, ми маємо взяти їх абсолютно, врахувавши всі зміни, що відбулися. Так. І ГРК надає певні пропозиції за певною формою. Зараз ми з вами до цих форм перейдемо і дуже коротко їх розглянемо. Спочатку треба головному розпоряднику, як я вже говорила, спрогнозувати обсяг видатків, пов'язаних з постійними програмами. І вже далі, якщо ви, проаналізувавши обсяг видатків на постійні програми, розумієте, що ви можете оптимізувати ці видатки, десь вам може не потрібно стільки коштів, які ви мали, і стільки асигнувань, які були відкриті вам в минулому періоді, ви можете самі, як головний розпорядник коштів, визначити нові напрями, нові програми, і тільки за рахунок оцих оптимізованих коштів ви можете претендувати на фінансування певних інших напрямів вашої діяльності. Тому оптимізація у нас важлива. Ми розуміємо, що головний розпорядник працює все ж в лімітах, і тільки в цих лімітах за рахунок оптимізованих коштів ми можемо спрогнозувати нові напрями фінансування або нові напрями виконання вашої програми. Дуже коротко, якщо головний розпорядник планує видатки на оплату праці, перелік документів, які ви маєте врахувати обов'язково, фонд оплати, середньорічна штатна чисельність, розмір середньої заробітної плати, мінімальна заробітна плата і посадовий тарифний розряд, індексація обов'язково заробітної плати, розмір нарахувань, сплата внеску на соціальне державне страхування і таке інше. Якщо ми рахуємо видатки на оплату енергоносії, працюємо з фактичними видатками на оплату у звітному і поточному періоді, фактичне споживання, структура у розрізі видів енергоносії, діючі тарифи на сьогодні враховуємо. І якщо ми в певних документах надавачів послуг побачили тенденцію до збільшення, ми можемо врахувати таку тенденцію, надавши пояснення, чому це робимо. Якщо прогнозуємо капітальні видатки на рівні головного розпорядника, обов'язково враховуємо поточний стан забезпечення обладнання, наявність кошторисної документації, акти на заключення робіт, пріоритети розвитку, знову ж таки пов'язані з стратегічними визначеннями стратегії розвитку, рівень будівельної готовності об'єкту і наявність проєкту кошторисної документації – це обов'язково ті документи, з якими ми працюємо при розрахунку обсягу капітальних видатків. Ну і тепер трошки по 365-му наказу. Це наказ для головного розпорядника коштів, інструкція і типові форми по підготовці пропозицій до прогнозу. Вже готовий документ як пропозиція до прогнозу від головного розпорядника, як я вже говорила, складається з використання автоматичної системи логіка, і багато з вас на рівні головних розпорядників вже в цю систему входили і працюють. В прогнозі зазначаються дані за попередній бюджетний, дані річного звіту, в середньостроковий період план розподілу орієнтовних граничних показників на середньостроковий бюджетний період. Всі вартісні показники зазначаються в гривнях з округленням до цілого числа. І на цьому слайді я вам зразу даю посилання на документи, щоб ви їх довго не шукали, якщо під рукою в когось їх ще немає. Ви зазначаєте код і найменування місцевого бюджету відповідно до довідника місцевих бюджетів, які затверджені Мінфіном, він закачано у вас в програму логіка. Показники доходів ви визначаєте відповідно до 11-го наказу Мінфін. Показники видатків відповідно до 793-го наказу Мінфіну.
І головних розпорядників коди зазначаєте відповідно до типової класифікації, яка теж у нас в 11-му наказі. Орієнтовні терміни по практичних кроків для формування прогнозу місцевих лічильників. Це вже для фіноргану. До 10 липня бажано, щоб фіноргам розробив і доведив до головного розпорядника інструкції з підготовки. Ну, звісно, що в цьому році у нас всі терміни знищені, абсолютно всі. Тому що довго не розуміли, буде бюджетна декларація, не буде бюджетної декларації. Так якось вона не дуже відкрита готувалася і розглядалася. Отримали розгляд і схвалення Кабміну. Далі знову ж інформація і сумніви від того ж Мінфіну на сайті кілька разів звучали, і сподівання, що Верховна Рада розгляне все ж таки. Тобто були сподівання, чи розгляне Верховна Рада цей документ, як документ прилічної дії. Тому багато причин. До того ж, логіка працює в тестовому режимі. Мінфін тільки-но тиждень тому розробив і оприлюднив остаточні накази по інструкціях для головного розпорядника і фіноргу. Тобто ми розуміємо, що всі ці терміни в цьому році можуть бути зміщені, але надалі бажано, щоб розробка і доведення до головних розпорядників інструкцій з граничними лімітами, або, як ми їх називаємо, орієнтовними граничними показниками, відбулася до 10 липня. Тоді не буде напряженої ситуації, і ваша процедура буде виконана в срок по складанню прогнозу бюджету. ГРК бажано, щоб до 20 липня розробили пропозиції та подали їх до фіноргану. Фіноргам до 1 серпня бажано, щоб проаналізував пропозиції та включив їх до прогнозу. І до 15 серпня, це вже граничний термін, який визначається законодавством бюджетним, фіноргам має сформувати остаточний прогноз як документ з урахуванням програми «Логіка» і працюючи по 314 наказу. На сьогоднішній день фіноргам програму «Логіка» може входити тільки як головний розпорядник, тобто сам на себе. Поки що можливості входу в логіку фіноргану як структури, яка формує остаточний варіант документу трирічного, немає. Але ми встигли в нашому посібнику, який ви отримали сьогодні, дати для роботи фіноргану додатки, передбачені 314 наказом, який викладений на сайті Мінфіну в форматі PDF, і він є картинкою, він не робочий. Ми вам якраз додатками до цього посібника даємо всі 12 додатків в форматі Word. Вони робочі, ви можете їх брати до роботи і можете працювати з ними як з додатками по складанню проєкту трирічного фінансового. Тому що набирати вручну всі ці додатки дуже довго та і не потрібно, коли існує, в принципі, існують вордовські формати, бо PDF він вже сам по собі не народжується, він може бути отриманий такий формат тільки після вордформату. Тому ми вам надаємо такий формат для роботи, ще раз підкреслюю. Для головного розпорядника коштів робочі формати додатків загального 2-3 ми надаємо сьогодні в роздаткових матеріалах, які пані Оля вам напише. Надійшли сьогодні після закінчення нашого тренінгу. Так. Ну, знову ж таки, основні вимоги щодо застосування програми «Логіка», застосування показників по прогнозних і планових і звітних періодах, застосування щодо вартісних показників за округленням до цілого. Все ці вимоги в інструкції наказу 314-го. Знову ж таки, інформація для вас із по застосуванню коду.
такі ж точно підходи, коди по місцевому бюджету ми застосовуємо по довіднику Мінфіну, показники доходів і типові показники за типом головного розпорядника з 11-го наказу, а видатки 793-й наказ. Значить, що містить ця інструкція? Текстова частина має бути обов'язково в сформованому документі, і ця текстова частина складається з 9 розділів. І додатки до неї, 12 додатків. Нумерація передбачена в наказі, що розділів текстової частини, що нумерація додатків всіх 12 змінюватись не може. Це основна вимога. Якщо ми з вами раніше користувалися типовою формою додатків до рішень і розуміли, що якщо немає у нас передбачених коштів і певний додаток залишається пустим, ми з вами могли його опустити. І якщо казначеї приймали наш бюджет з іншою нумерацією додатків до типової форми рішення, ми її змінили. Тепер чітка вимога по прогнозу, а далі така ж вимога буде і по проєкту бюджету, не змінювати нумерацію додатків. Чому? Тому що всі ми будемо працювати в одній єдиній системі логіка, і в цю систему закачані самі такі вимоги. Розділів до прогнозу має бути 9 текстових частин, а додатків має бути 12. Якщо він буде пустий, значить, він буде незаповнений. Але ж програма логіка – це програма автоматична. Вона має щось бачити. Тому я думаю, що вийти з ситуації ви можете, якщо ви просто поставите нулі. Там, де має бути інформація, поставити нуль, і програма прочитає це як інформацію певну для себе, але без конкретних показників і без зміни додатків. Заповнюєте ви додатки виключно за наявною інформацією. Тобто це, про що ми проговорили. Якщо немає, і в текстовій частині ми будемо писати, або немає інформації, або не передбачається словам, а якщо це додаток, ми будемо, я думаю, будемо ставити нулі. Тому що зараз я не можу вам ще сказати, як логіка спрацює в цьому сенсі, ще не закачені 12 додатків до програми логіка. Але з попереднього досвіду користування цією програмою і, скажімо так, наблюдінням за розвитком цієї програми, я розумію, що там має бути показник. І це буде скоріше. У нас громада, від однієї громади був запрос на практичне використання і застосування програми логіка. Я вам скажу, що ми можемо з вами зробити. Можемо зробити з вами такий певну зустріч, і будемо бачити практично, як, починаючи від входу до занесення останніх даних, ми працюємо саме з програмою логіка. Але це може відбутися, якщо знайдеться добровольець, який під своїми цифровими ключами зайде в свою логіку. Ми все це будемо бачити на екрані. Ми будемо коментувати, задавати питання, і цей доброволець нас проведе від початку до занесення остаточних даних, як це робиться в програмі логіка. Тому що я зі свого боку зараз, в тому статусі, в якому я знаходжусь, я не маю доступу до програми логіка. Я її можу бачити тільки, коли мені допоможуть в цьому або фінорган, або головні розпорядники, або розробник. А з розробником в цьому сенсі працювати не дуже зручно, тому що вони бачать програму з точки зору розробника. А нам з вами треба бачити з точки зору головного розпорядника. От ми перед складанням паспортів бюджетних програм проводили такий тренінг з Луганською Донецькою областю. Фінорган
Чмирівської громади визвався допомогти нам, і через комп'ютер, який в Чмирівці знаходився, ми всі, більше 200 учасників, працювали поступово в цій програмі, заносили дані, зразу з'ясовували, де програма дає збой, де вона спрацьовує некоректно. Я тільки ще раз наголошую вам, якщо ви вже на рівні головного розпорядника бачите, що програма збоїть, зразу пишіть зауваження. Якщо не до не до департаменту фінансів свого, пишіть прямо в Мінфін. Не забувайте, що ви на прямих відносинах з Міністерством фінансів. І цими відносинами ви можете користуватися. До того ж, в Мінфіні є зараз структурний підрозділ, який займається методологією місцевих бюджетів. І цей структурний підрозділ має супроводжувати і працювати над повним адаптуванням програми «Логіка» як робочої програми. Тому що в цьому році, в 2021-му, ми ще можемо будь-які зауваження надавати і будь-які зміни розробник може внести по нашим зауваженням і доопрацювати. Десь там логіка на стадії заповнення паспортів бюджетних програм не плюсувала загальний спеціальний фонд. Десь вона не давала можливість формування показників під напрямами видатків, все заганяло під одну строчку. Все, що ви бачите в певному в своїй роботі практичній, зразу пишіть зауваження. Бо з 22-го року логіка запрацює як вже робочий кабінет. Розробник не буде займатися, він закінчить свою роботу, він отримує кошти за розробку і адаптацію цього продукту і піде. І нікому буде ці зміни вносити. До того ж, у вас у всіх є справочники телефонів Мінфіну. В департаменті місцевої бюджетної політики та місцевих бюджетів є така Склярова Олена, фахівець, яка сама працювала начальником фінансового управління в територіальній громаді, нещодавно працює в місцевому департаменті місцевих бюджетів. Вона моніторить всі ці недоробки. І через неї теж можна виходити на доопрацювання цієї програми. Ну, це такий відступ і такий спіч до вас, що поки можливо ці всі недоліки поправляти, бо логіка зараз має багато недоліків. Ми маємо це зробити всі разом. Тому що в наступному році ми самі будемо страдати від того, що програма буде працювати не так, як нам потрібно, або буде вимагати якогось ручного вмішательства, що взагалі не потрібно в даному випадку. На цьому слайді коротка інформація по інструкції з терміном. Ми вже знаємо з вами терміни, два основні визначені бюджетним кодексом 15 серпня для фінорганів сформувати прогноз. 1 вересня для виконавчого комітету, наголошую, знову ж таки, комітету, ми вже говорили з вами про це, схвалити цей прогноз і у 5-денний термін подати його на розгляд до місцевої ради в порядку, визначеному радою. Знову ж повторюю, в бюджетному регламенті, в регламенті ради обов'язково треба прописати цей порядок, в якому ваша рада місцева буде розглядати прогноз. Далі я вам даю слайди. Так, вона сказала, 2,5 часа, ми працюємо ще півгодини вниз. Вам даю слайди, які у вас залишаються, але ми на них, на всіх, зараз зупинятися не будемо. Ви по кожному розділу будете бачити пояснення нормальною мовою, що в цьому розділі має бути. Я б хотіла зупинитися на розділі 2. На розділі 1, де в тому числі мають бути основні завдання бюджетної політики, ви маєте тут відобразити шляхи досягнення мети і не забувайте, що ув'язка із стратегією вашого розвитку вашої громади. Є напрям можливі ризики невиконання. Тут коротка інформація для вас, яка може вам допомогти. Як визначити ризик? Ми ризики з вами визначаємо через визначення факторів, які впливають на обсяг доходів і на якість надання послуг. Тобто ми маємо зробити просто аналіз, наскільки може змінитися оцінка цих факторів за певних обставин.
І на ці обставини орган місцевого самоврядування може впливати або може взагалі не впливати. Ну, наприклад, зараз у нас розглядається в Верховній Раді, дебатуються зміни до податкового кодексу. А ми з вами до 1 вересня маємо вже прийняти трирічний прогноз. Він буде як документ у нас вже схвалений виконкомом і переданий на розгляд Ради. І відбуваються зміни до податкового кодексу. Ми, щоб наш розділ містив оцінку ризиків, маємо просто прописати, що у разі прийняття рішення про внесення змін до податкового законодавства, наприклад, такі зміни можуть у нас стосуватися акцизу з продажу підакцизного товару. 5% з продажу алкоголю і тютюну. Зараз дуже широко дебатується на рівні Верховної Ради і комітетів пропозиція щодо перенесення навантаження по сплаті такого податку на виробника. Звісно, якщо це відбудеться, то нам потрібно буде розуміти, що мають бути якісь зміни до бюджетного кодексу, і як виробник може нам відшкодувати саме той податок, який ми отримували від продажу підакцизного товару, і залежало це надходження цього податку від кількості магазинів, від кількості проданого товару і таке інше. І від вартості цієї підакцизної продукції. Тому ми просто маємо розуміти і прописати, що якщо буде прийняті такі зміни, наприклад, це вплине на обсяг надходження такого-то податку. А якщо в нас цей обсяг зменшиться або певний період часу взагалі не буде надходити, відповідно, це потягне за собою невиконання додаткових обмежень або здійснення яких податків. Ми з вами маємо в цьому розділі ідентифікувати індекс і ризики. Ми можемо їх ідентифікувати за трьома підходами. Можемо визначити значні, середні і незначні. Маємо розуміти також, що можуть бути ризики невиконання показників, як зовнішні, як такі, що система генерує сама, як ризики ймовірні або випадкові. І для того, щоб вам легше було сформувати текстову частину вашого прогнозу, я вам даю таку шпаргалку. Що під цими ризиками може бути? Ризик ритмічності надходжень, своєчасно не сплачуються податки, або і що за собою тягне і ризик витрат. Ризик структури доходів втрат, ну, наприклад, змінюється та ж структура, не надходить 5% від акцизного товару, а інші. Ризик залежності від зовнішніх джерел. Якщо ми дуже залежимо від бюджетних трансфертів, а якщо в державі, наприклад, немає коштів, як відбувається зараз. Не секрет, що фінансування місцевих бюджетів зараз відбувається неналежним чином, тому що просто вказані немає коштів. Тому це ризик, але це ризик, на який орган місцевого самоврядування не впливає. І треба розрізняти ризики ймовірні і випадкові. Тобто ви почитаєте, якими можуть бути заходи. Розумієте, що ці заходи можуть бути управлінського характеру, тобто прийняття певного рішення, вартісні, або такі, які вартісної оцінки не мають взагалі. Я вам так розписала ці ризики шпаргалкою, тому що це нове поняття для нас. Ми з вами поки що про ризики говоримо тільки на стадії запровадження, можливого запровадження внутрішнього контролю і аудиту, але ж практично у нас ще мало в кого навіть початкова робота відбувається з запровадження контролю, там, де є якраз питання ризиків, і воно розглядається як основополагаюче для запровадження такого контролю. Можливість визначати ці ризики і здатність реагування. Тому тут я вам вашу увагу на цих ризиках і зорієнтувала вас саме на це питання. В розділі другому є вимога щодо визначення цілей та пріоритетів. Я вам на цьому слайді даю приклади деяких цілей, тому що
в інструкції там є строчка одна, я думаю, що Мінфін її прибере, де вони пишуть, яким чином не треба визначати ці цілі. Ну і на мій погляд, якраз ці цілі треба так і визначати. Можливо, там просто овчарка технічного характеру. Тому я вам надаю пропозицію, як ці цілі мають виглядати. Підвищення рівня життя, зменшення рівня тіньової економіки, наприклад, залучення інвестицій в громади тощо. Тобто ціль має чітко описувати дії органів місцевого самоврядування і відображати бажане, що ми хочемо, яким чином ми бажаємо задовольнити потреби і запити наших громадян. Основні прогнозні показники тут понятно все. Тобто, як ви бачите, я на слайді абсолютно все содержимое кожного розділу. Третій розділ – інформація щодо загальних показників доходів і видатків. Теж я прописую вам, яка це має бути інформація, врахування положень та показників, врахування статті 75 за одиничкою, відхилення, факторів, які впливають на проблему. Тобто я вже бачу, що ми з вами підходимо до кінця нашої зустрічі, а ще практично дуже багато питань, які ми з вами маємо розглянути. Так що ще раз нагадую вам, що за вашими запитами ми можемо сконцентруватися на вашому конкретному питанні. Бо це така перша наша зустріч у новій роботі в рамках чотирьох когорт. І різні громади сьогодні присутні. Деякі громади перший раз чують мене як експерта. Сьогодні моє завдання сьогодні більше було показатися вам, що я ще жива і можу відповісти на багато ваших питань. Далі в четвертому розділі показники фінансування боргу, це розділ, зразу кажу, борг буде не у всіх. Ну, фінансування буде у всіх, тому що ми передбачаємо видатки розвитку шляхом передачі загального фонду до спеціального через розділ фінансування. Значить, якщо немає і інших, тобто запозичень, а запозиченнями зараз користуються тільки міські територіальні громади, нічого не змінилося, тому фінансування буде у всіх в частині передачі коштів до загального до спеціального. Далі шостий розділ про законодавство, я вам його даю, і додатки. Дивіться, що на слайдах по кожному додатку найцінніше для вас, для фіноргану, як такого, коли ви будете вже працювати над підготовкою самого документу. Я вам під кожним додатком даю такі таблички відповіді з показників в інших додатках. Тобто, коли ви сформуєте свій прогноз, і може відбутися таке, що логіка вас викине із програми. Треба перевірити, правильно занесені у вас дані чи ні. Обов'язково, наприклад, підсумкові дані за розділом 1 і розділом 2, загальні граничні показники. Тут ми говоримо знову ж про питання громади, чим відрізняються загальні орієнтовні від граничних орієнтовних. Так тут загальні показники – це взагалі по бюджету, а граничні орієнтовні – це для головного розпорядника. Так от у нас показники загальні по бюджету за розділом 1 і за розділом 2 загальні граничні повинні бути збалансовані по рахах. І якщо ми будемо дивитися відповідність іншим додаткам, то показники доходів з додатку 1 – разом з міжбюджетними трансфертами, у нас мають дорівнювати підсумковим показникам додатку 2. Показники фінансування підсумковим показникам додатку 3. Показники видатків з міжбюджетними трансфертами підсумковим показникам додатку 6. Тобто, бачите, і показники повернення надання кредитів, якщо вони будуть, підсумковим показникам додатку 8. І під кожним додатком я вам таку таблички такі даю, як шпаргалки, для того, щоб ви могли і на стадії
підготовки ще проєкту документа, ще не працюючи в логіці, вже розуміти правильність заповнення цих додатків, якщо ви візьмете їх, будете користуватися в формі Word-додатків, яку ми вам дали в посібнику, у вас буде можливість перевірити правильність заповнення ваших додатків. Всі 12 додатків я вам розписую. Коротко, якщо виникає питання, наприклад, я вам пишу, чим відрізняються. Розділ 1, наприклад, додатки 3, фінансування за типом кредитора. Розділ 1, фінансування за типом боргового зобов'язання. Підсумкові мають відповідати один одному. Далі, якщо, наприклад, додатку 4, показники внутрішнього-зовнішнього боргу, у мене, наприклад, можливо, виникло питання, якщо б у мене був борг, в якій валюті? Я вам пишу, що внутрішній, зовнішній, національний, в іноземній, у відповідних грошових одиницях, в гривневому еквіваленту по Нацбанку. Ну, і я вам розписую, наприклад, ті моменти, які б у мене викликали якісь питання. Наприклад, якщо ми заповнюємо додаток 6, граничні показники видатків бюджету та надання кредитів головним розпорядником, і тут ми говоримо про оці орієнтовні граничні показники, тобто ліміти для головних розпорядників, я коротко, де у мене питання виникло, пишу вам, показники відображаються в розрізі головних розпорядників без деталізації за бюджетними програмами. Тому що, можливо, у мене виникло питання, чи тут треба бюджетні програми списувати, чи ні. Ну і, звісно, відповідність показникам і інших додатків. Всі додатки таким чином я вам розписую. Вони у вас залишаються у презентації. То, що головний, то, що фінорган зараз не може ще працювати в логіці по складанню документу за цими додатками, я ще раз вам наголошую, що це не проблема тільки в вашій громаді, якщо ви не можете зайти як фінорган, а заходити тільки як фінорган головний розпорядник коштів, то це поки що так. Нагадую, що всі ви отримували свого часу листи від Мінфіну саме по програмі «Логіка», бо вона найбільше питань зараз визиває практичній роботі. Так, і 11-12 додаток – це останні додатки з 314-го наказу. За тим же принципом відповідність показників в інших додатках я вам відповісу. Ну і наостанок ще раз схема процесу прийняття. Вам для роботи дорожня карта основних заходів щодо складання прогнозу. І у нас залишається ще 15 хвилин за часом, який нам Оля дала з вами для роботи. Давайте попрацюємо з вами по чату. Так, я зараз остановлю демонстрацію екрана. Вихожу в загальний формат. І відкриваю разом з вами чат. В нас зараз 14 питань. Так. 14 питань. Давайте я зараз всі питання я зібрала, я їх продублюю. Всі 13. Так, давайте. І зараз не шукали. Так, Оля, і ми дамо можливість включення мікрофону? Так, звичайно, у всіх є вже така можливість, тобто для обговорення, будь ласка. Знаєте, будь ласка, поки ми з вами ще разом, можливо, через мікрофон, у кого є найболючіше питання і побажання, і взагалі можливість просто або бажання поспілкуватися. Так, чат. Останні два, дивіться, будь ласка, від мене. Так, слушай, я не вижу чат, де я його дотягнула. Ну, от. Так, бачу. Так, бачу чат.
Так, чи потрібно враховувати видатки за 20-й рік, приєднаних до громади території в 21-му, якщо немає офіційних даних? Ні, не потрібно. У нас враховуються дані за офіційними звітами. Ви можете такі дані брати собі як робочі. Коли ви будете робити розрахунок прогнозу, ви можете взяти арифметичну суму по показниках громади в форматі, яка була до приєднання, і застосувати в роботі показники по території, що приєдналися. Але це не буде офіційний звіт. У вас офіційні дані з'являться у 2022 році, коли ви будете формувати прогноз на 2023-2025 рік, будете заповнювати відповідну колоночку по офіційним звітним даним за 2021 вже рік. 20-й тільки робоча. Якщо логіка буде у вас просити показник в цій колонці, ну поставити 0. Або я думаю, що буде або має бути ще додаткові роз'яснення, все ж таки зможу. В логіці до 31-го вже необхідно занести і затвердити. Да, необхідно до 31-го занести і затвердити, але якщо логіка ще не працює, ви цього зробити практично не зможете. І я думаю, що цей термін у вас буде порушений в цьому році. Дай Боже, щоб вона, логіка, ну, я зараз скажу дуже страшні речі, але я завжди кажу правду. Дай Бог, щоб логіка в повному об'ємі запрацювала у нас хоча б до 25 грудня, до прийняття вже бюджету на 25. Тому що зараз багато недоробок. І ще раз прошу вас, всі проблеми, з якими ви стикаєтесь, не то, що прошу, а закликаю навіть вас, всі проблеми, які ви бачите в логіці, які не дають вам в певній мірі працювати або заважають, або ви бачите, що там щось не так, ви всі їх пишіть. Поки ще працює розробник і поки він може внести правки. Так, в логіці до... Так, як спланувати міжбюджетний трансфер до іншого місця бюджету, якщо у них ще немає розрахунків, бо вони їх чекають від ГРК. Ну, у нас з вами залишається шляхом внесення змін вже до бюджету поточного року, ці зміни. До прогнозу зміни ми вносити не будемо. Поки що. Я не знаю такої процедури, щоб ми вносили зміни до прогнозу. В документах Мінфіну є дуже... Чудова, дуже чудова норма, яка мені страшно подобається. Можливо, більше, ніж все, що останнім часом зроблено. З прийняттям наступного прогнозу попередній прогноз втрачає чинність. Тобто нам за умови пояснення, чому ми міняємо прогноз, дозволяється це зробити. Тому ми будемо його міняти тільки на наступний рік. А зараз, як прогнозний документ, він буде існувати як документ середньострокового планування, на основі якого ми з вами складемо прогноз, проєкт бюджету на 2022 рік. І якщо до того часу ми ще не бачимо міжбюджетні трансферти з іншого бюджету, розрахунки і підтвердження, і не прийнято рішення, відповідно вашою радою і радою, якою ви, до якої ви будете цей трансфер спрямовувати, то це краще робити шляхом внесення змін вже до бюджету 2022 року. Але ж пам'ятайте, що коли ми плануємо трансфер до іншого бюджету, якщо це передача коштів, а не повноважень, обов'язково ми маємо прийняти рішення про надання такого трансферту, бюджет, в який рада відповідна інша приймає рішення, щоб її бюджет такий трансфер надійде, і угода між вами, в якій прописані всі конкретні умови надання і витрачання коштів від отримання цього трансферту. Так, чи потрібно відображати дані по КПК, якщо вони не плануються на 22-й методичній рекомендації пункт 5? Якщо вони не плануються, ми їх не відображаємо. У нас в інструкції, в методичних рекомендаціях теж є норма. Відображаються тільки ті показники, які в нас є, тільки наявні.
які будуть. Значить, якщо логіка не буде приймати без цих показників, будемо ставити ноль. І вона як програма суто інтелект штучний прийме в нас таку форму. Чи планувати у прогнозі місцевого бюджету трансфер під іншою, якщо дана ТГ передбачила своєму прогнозі? Ну, якщо вони передбачили, а ви такий трансфер дійсно будете отримувати, то плануєте його в розділі трансферти. Там же у нас в додатку по трансфертах трансферти і що надаються, і що отримуються. І з державного бюджету, і з інших місцевих бюджетів, в тому числі від інших територіальних громад. Плануєте за умови, якщо такий трансферт буде передбачений і в прогнозі вашому, і в прогнозі територіальної громади, яка вам цей трансферт надасть. Так, у пункті 8 по міжбюджетним, як відображати трансферти за 2020 рік до районного бюджету, ліквідованого в результаті територіальної реформи району. Логіка стояння бюджету тільки новостворених громад. Ну, 20-й рік – це рік, який вже прийшов. Якщо немає офіційних даних зараз, ми нічого ставити не будемо. Якщо у вас є звіт попереднього бюджетного періоду, ну, у вас цей трансфер буде відображений тільки у ваших надходженнях, якщо він надходив в минулому бюджетному періоді до вашого бюджету. Да, я знаю, що логіки тільки новостворені громади. Та от ті дані, які потрібні нам для того, щоб відобразити їх як звітні дані, теж треба про це писати. Я передам ваше питання в Мінфін, але ви з свого боку теж обов'язково напишіть, що ця проблема саме в вашому бюджеті виникла. Так, як планувати видатки за рахунок субвенції на інклюзію, якщо не доведена субвенція? Будемо планувати по цьому року, по планових показниках 2021 року. Іншого поки що у нас вибору немає. В бюджетній декларації, якщо ми побачимо, там показники по субвенції є, але вони як показники для головного розпорядника коштів державного бюджету. Розподілу по територіях там немає. Значить, ми будемо планувати цей показник вже в бюджеті 2022 року, коли буде у нас доведений розподіл по територіях. Так, і у нас було питання, чи планувати субвенції по НУШу, інклюзії та інші, якщо немає конкретних сум. Можемо запланувати, як я вже сказала, по показниках цього року, але розуміємо, що це будуть орієнтовні показники. І якщо ми отримаємо розподіл по територіях конкретно, ми будемо вносити зміни вже в бюджет поточного. Прогноз ми вже чіпати не. Чому тоді не відмінити бюджетний запит, якщо інформація дублюється? Це дуже слушне питання. Я про це кажу вже з 19-го року в Мінфін керівникам, які змінюють один орган допустимо. Зараз є світ в кінці тунелю. Я почула, що це питання буде розглядатися. Почула від Мінфіна в черговій бесіді, в черговому наголосі, що треба змінити бюджетний запит. І надати можливість тільки коригування показника в даному випадку 2022 року, який був спрогнозований в прогнозі як по доходах і по видатках, якщо є зміни, і треба відбулися зміни, і ми знаємо вже, що цей показник зміниться в плановому бюджетному періоді, треба залишити один рік і пояснення, чому ми змінюємо показник по прогнозу. До речі, було питання від територіальної громади, чи може відрізнятися показник бюджету на 22-й рік, ну, конкретизую, від прогнозного показника, який присутній в прогнозі, в тому числі на 22-й рік. Може відрізнятися, але з поясненням.
І обов'язково ці пояснення треба надавати конкретно чому. Тому що, наприклад, відбувається, життя не закінчується з прийняттям прогнозу. У нас є певний період часу до прийняття бюджету на 22-й рік, тобто до 25-го грудня. Наприклад, за цей період ви вже розумієте, що до вас в громаду зайшло АТБ або інша торгова сітка, яка дуже швидко, як конструктор, збирає здання, склади свої і починає роботу в наступному бюджетному періоді, і ви вже приблизно знаєте, що яка сума у вас буде надходити доход. Її вже потрібно врахувати, але надати пояснення. Або, наприклад, у вас відкривається новостворене фермерське господарство, якого не було, а зараз воно відкривається, і в наступному році, 22-му, буде працювати. Або навпаки, щось закривається. Або проходить оптимізація мережі і прийняти рішення вже після того, як складено прогноз. Тому з пропозиція, з поясненням, чому так відбувається, можуть бути в бюджеті на поточний рік прийняті інші показники. Так, і, до речі, питання по бюджетних запитах. Пропозиції від територіальних громад, від департаментів обласних адміністрацій в Мінфін надходять і надходили. Ніхто вам не заважає ще раз написати цю пропозицію, і вона дуже слушна. Я обома руками за цю пропозицію, і ще раз наголошую, з 19-го року, як тільки прийняли зміни до бюджетного кодексу по прогнозу, я про це постійно говорю, що бюджетний запит треба змінити. Але це ж робота додаткова. Змінюємо бюджетний запит, змінюємо паспорти знову, змінюємо звіти по паспортах, треба попрацювати, то не дуже хотілося ці зміни вносити. Так, ми не отримали посібник, пані Оля. Є у нас... Да. Думаю, що Оля вже зреагувала, і посібник... Ми всім за результатами цього вебінару ще раз продублюємо і посібник, і матеріали презентації, і ті додатки, про які ми сьогодні говорили, і також я надішлю запис вебінару. Ви отримуєте все це від ваших програмних спеціалістів. Дякую. Так, як відобразити видатки в прогнозі, якщо попередні розрахунки по захищеним статтям видатків перевищують обсяги доходів? Я думаю, що це питання від обласної ради, від районної ради. Так, якщо є зараз з нами на зв'язку, від кого це питання надійшло, будь ласка, включіть мікрофон. Яка це? Якщо це територіальна громада... Доброго дня, це територіальна громада Коможзарянська. Таке питаннячко, ну як можна відобразити в прогнозі, тому що коли ми планували свій бюджет на 21-й рік, у нас виявився він дефіцитний, особливо по захищеним статтям. Ви новостворена громада, Ви новостворена громада, тільки зараз створилися перший рік, так? Да? Ні, ми не перший рік створилися. Ми першопроходці по Запорізькій області, ми створилися коли ще в 2015 році. Давайте ми з вами про це питання поговоримо індивідуально, бо треба провести аналіз, що у вас там відбувається з мережею. Можливо, проблема у вас в тому, що вона розколужена, і ви просто не можете отримувати таку мережу за рахунок тих надходжень, які маєте. Або попрацювати над, можливо, над додатковим залученням кошту, або, можливо, виходити з програмою підтримки вашої громади на державному рівні. Я дякую вам за запитання. Мої координати залишаються у пані Олі, і Оля долучиться до нашої роботи, якщо ми будемо її проводити з вами безумовно, бо вона неравнодушний дуже чоловік. Ми попрацюємо з вами індивідуально. Це дуже складне питання, як це всіх доходів не вистачає тільки на захищені статті. Я розумію, 80% навантаження, там 75% навантаження, можу зрозуміти 90% навантаження, але з вами треба працювати. Дякую вам за запитання. Так.
Далі, щодо по 365-му, доброго дня, в інформаційних матеріалах і вам надіслали посібнику невірно прикріплене посилання. В додатку 5 до типового форма прикріплено посилання на наказ 365, а саме затвердження методичних рекомендацій. В додатку 6 це зразок рішення про схвалення прогнозу. Наказ 314. Якщо можна, скиньте сюди посилання на зразок рішення та схвалення прогнозу. Куди сюди? Ми з Олею подивимося, бо дійсно вчора дуже швидко робився апгрейд з фахівцями, які відповідають за саме печать і верстку. Ми передивимося, можливо, дійсно переставили місцями, але я попередньо дивилася, вроді як все правильно. В додатку 5 має бути 314. З зразком рішення, а в додатку 6 має бути 365 PDF-наказ. І сьогодні Оля вам дошлет вордовські форми по 365-му наказу. Вчора ми їх не змогли, не встигли, вірніше, вже помістити в додатку до посібника. Так. Ну, в принципі... Ще є одне питання, бо дивіться, в самому низу. Як відображати прогноз резервного фонду, в якій формі? Адже паспорт резервного фонду не складається. Резервний фонд в середньостроковому плануванні ми передбачаємо і обов'язково. Тому що ситуація може виникнути, непередбачена і... буде виник, можливо, буде ситуація така, що потрібно буде використовувати кошти резервного фонду. Паспорт дійсно не складається, але у нас з вами є додаток про загальний обсяг бюджету. В цьому загальному обсязі у нас і буде передбачена в тому числі сума резервного фонду. А словами ми з вами в поясненні напишемо, що резервний фонд в такій-то сумі передбачений. І ми ж розуміємо, що резервний фонд у нас не відображається, ані не відображається в видатках, він у нас є на зменшення обсягу. Я вас чую. Це Сновська громада. По поводу резервного фонду ми заносимо бюджетну пропозицію, але він не заноситься, оскільки нема КЄКВ, не передбачено 9 тисяч, тому у нас воно випадає. Доведено граничні обсяги орієнтовних фінансовому відділу, але занести в логіку ми не можемо. Як це нам з цим бути? Обов'язково писати в Мінфін. Я вже не від перших від вас чую, що немає місця, куди внести саме цифру по резервному фонду. Ми можемо її тільки показати в загальному обсязі. Але ми ж маємо показати її окремою строчкою теж. Угу. Хай додають 9-тисячний код, обов'язково пропозиція. Якщо не офіційно, то будьте ласка, зразу, щоб зараз відкрити справочник Мінфіна, Склярова Олена Фахівець, наберіть її, вона моніторить всі ці ляпи, які зараз ще має. Я свого боку скажу. Але Мінфін зараз в тому складі керівництва, який працює в Мінфіні, до уваги приймає не зауваження незалежного експерту, а звернення від територіальної громади. Я думаю, вам не складно це зробити, можна зараз... Добре, звернемося, дякуємо. І то ви відповідали на питання, що не заносимо ми прогноз 22-24 року програми, які вже у нас не використовуються. Але ж тоді не зійдуться звітні дані, там же питаються звіт за... минулі роки, за 2020 рік. Це якщо у вас доєднання, да, громади, або просто закриті програми на 20 років? Не використовуються в подальшому програми, але ж звітні дані повинні співпадати, як же їх не заносити? А ми ж з вами говорили, пам'ятаєте, говорили, на стадії, коли ми прогнозуємо, ми чистимо всі дані. І в пояснення, чому не співпадають у нас показники, ми пишемо, що така програма вже не використовується, тому вона не планується. А в звіті вона буде.
ви ж звіт не змінюєте, не змінюєте. Звіт у вас офіційний звіт казначейства з урахуванням цієї програми. А далі пояснення у нас іде. Такі програми закриті, не використовуються за результатами оцінки, аналізу, або вони закінчились як такі і вже не передбачаються, тому сума буде менша. Бюджетну пропозицію не складаємо, але в звітних даних відображаємо. Так, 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 так. А бюджетні пропозиції ми всі дані чистимо, якщо вони нам не потрібні, що по доходах, що по видатках. Так, пане Тетяно, а нема у вас случайно зразку цього складання прогнозу, ну, текстової частини? Нема там для нас після вебінару? Ні, случайно є, але є дещо синім кольором там написано під кожним розділом. Тільки ті я запитаю дозволу у пані Олі, і якщо такий дозвіл буде даний, то дам. Ну, у вас в слайдах, якщо ви по кожному розділу будете дивитись, я вам там тезисно все написала, які слова у вас мають в кожному розділі фігурувати. Угу. І саме ті слова, які можуть визвати у вас питання. Складно, що ми маємо таку розгружену інструкцію. І все передбачити має. Да. Але є, я думаю, що Оля дозволить, я доопрацюю ще цей зразок, і там, де дійсно вам може бути якась допомога. Ну, тезісна хоча б. Тезісна. Є, я писала, я сама, ми ж не перший рік з вами зустрічаємося, ви знаєте, що перед тим, як до вас виходити, я сама щось заповнюю або рахую. Складно. Дякую. Складно, поки що складно. Ну, я думаю, що ми з вами ці складнощі подолаємо. Я з вашою допомогою, а ви з моєю. Колеги, я зараз дуже вас прошу. У нас таке невеличке опитувальник, лише 4 питання. Будь ласка, заповніть. І ще я бачу, що в нас питання закінчились. Будь ласка, ще подумайте, можливо, у вас є якісь питання, які ви бажаєте з нами зараз обговорити. Так, у нас було ще питання від Запорізької громади. Інноваційні форми, методи контролю за виконанням бюджетних програм. Хочу сказати тільки одне. Для нас зараз на цьому етапі самим інноваційним методом є правильний вибір показників. Ми маємо вибрати такі показники, щоб вони нам дали змогу побачити, яким чином ми виконуємо цю програму. Ну, наприклад, ми вибрали вдалий показник по дошкільній освіті, і у нас показник охоплення дітей дошкільною освітою там у віці від 0 до 6 років склав 38%. Оце такі навскидки. Да? Ми, бачачи такий результат, повертаємося назад. Чому у нас такий низький показник охоплення? Або у нас не вистачає місць, і нам потрібно відкривати групи, або навіть добудовувати дошкільний заклад. Або у нас в цьому закладі неналежне харчування, і просто батьки не віддають дітей підвищу, бо погано харчують. Або холодно в цьому закладі. І ми повертаємося назад і розуміємо, що нам треба вікна поміняти, дах утеплити і таке інше, і таке інше. Розумієте? Повертаємося до самого початку, з чого ця проблема може виникнути. Так от, щоб інноваційно оцінювати якість виконання програми, ми маємо обрати такий показник, який нам дасть можливість для роздуму. Точно так же і по школі. Ми можемо з вами повернутися до питання і оптимізації мережі, і довезення, і учнів або вчителів замість учнів. Тобто, аналізуючи показник, навіть якщо цей показник є з урахуванням гендерного підходу, і він нам практично, можливо, нічого не дає, як такі. Ми ж ще і про гендерний підхід не маємо забувати. Ну, наприклад, ми і так розуміємо, що
в установі, в певній установі працюють жінки, наприклад, в дошкільних закладах, або в органах управління. Більше виконавців працюють жінки. І якщо ми цей показник побачимо, що більше жінок, ну що це практично дає? Нічого. Але може навести керівництво на інше питання. Вибачаюсь, для того, щоб умови, навіть ті туалети, там, де працюють жінки, вони були всередині будівлі, а не треба було бігти кудись на вулицю. Розумієте, тут оце саме інноваційний підхід, який ми з вами можемо зараз. Перше, обрати правильні показники. І розуміти, що коли ми з вами ці показники збираємо, моніторимо, не просто це робимо для галочки, а користуємося цією інформацією. Якщо ми на початку, обираючи показник, не розуміємо, як ми будемо користуватися цим показником, його не треба й обирати. Для чого ми його обираємо? Так, і було ще одне питання. А, ну, практичні навички ІАС я вам сказала. Якщо знайдеться доброволець, то ми зможемо це провести з урахуванням уже всіх останніх наробок до... Я зараз навіть громад попрошу, якщо у вас є таке бажання прийняти участь і допомогти нам саме в проведенні цього практичного завдання, будь ласка, напишіть в чат, до кого ми можемо звернутись, добре? Ну і ще було питання, яке повторювалося, яким документом схвалюється прогноз? Рішенням виконкому чи розпорядженням голови? Ну, ми вже з вами говорили про це сьогодні. Ще раз відповідаю конкретно на питання рішенням виконкому. Бо Мінфін пообіцяв, що будуть зміни до бюджетного кодексу і в 23 статті, в 71 з одиничкою, в 76, тобто абсолютно де фігурує виконавчий орган місцевої ради, буде прописано виконавчий комітет. Тому ми вже зараз, зробивши апгрейд посібника, вже там передбачили виконавчий комітет. Ну і більше в мене таких питань на листочку виписаних немає. Пані Тетяна, ще питання. Так. А бюджетні пропозиції повинні бути включені до прогнозу відповідним рішенням фінансового відділу? Це наказ керівника, так? Бюджетні пропозиції, які ми отримали від розпорядників коштів. Так, там, де у нас фінансовий відділ, це все наказ. І ці накази є безумовними до виконання всіма учасниками бюджетного процесу. Наказ. Тобто до подання на виконавчий комітет ми повинні затвердити. Так. Да. І ви вже подаєте, голова дійсно відповідає за сам процес, що комітет прийняв до на схвалення, до розгляду на схвалення ваш документ сформований, а ви наказом його формуєте. А в наказі указати нормативно-правовий документ, це бюджетний кодекс, цю статтю 75. Так, і методичні рекомендації Мінфіна, 314 наказ, тепер вже обов'язково. 314. Ну, проще, я працюю там в Луганській, Донецькій області, там ще військова цивільна адміністрація, там. Добре, а після схвалення виконавчого комітету подаємо на розгляд місцевої ради. Місцева рада повинна також прийняти рішення якесь по цьому. От дивіться, ми ж про це сьогодні говорили. В статті 75 з одиничкою написано «в порядку, визначеному радою». Я вам кілька разів повторив. В бюджетному регламенті, в регламенті ради обов'язково треба прописати цей порядок. Визначитись рада повинна сама. Ну, в процесі якогось, можливо, пленарного засідання, або зберуться на позачергове засідання і мають вирішити, або працюють в комісіях і разом з головою приймуть остаточне рішення, в якому порядку рада буде розглядати прогноз. І прописати це обов'язково в ваших нормативних документах. Це бюджетний регламент в стадії прогнозування. Ми вам приклад бюджетного регламенту даємо вже посібнику з цієї першої стадії. І там я прямо виділяю таким курсивом прописати обов'язково порядок. Чи це комісії розглянули і все, чи це інформація і все, чи це і прийняли до відома, або це рішення з номером рішення, яке буде
вплоть до скасування існувати, коли ви будете наступний прогноз через рік затверджувати, втратити чинність це рішення з прийняттям нового прогнозу відповідно до інструкції Мінфіну до 314-го указу. Дякую. Оцей порядок обов'язково треба прописати. Ну і там вже більше навантаження, коли вже його ви склали як документ і передаєте в виконком, там вже навантаження більше на виконком. Виконком розглянув і виконком вже в 5-денний термін передає раді. Ну а голова, звісно, має контролювати. Теж це прописуйте в своїх, ну якщо не в бюджетному регламенті, то хоча б в поетапному плані. Конкретно, щоб було відповідальні за... Так, ми вже перебрали час. А, будь ласка, подивіться, там ще останнє питання в чаті від Ніжинської громади. Від Ніжинської? Ой, Ніжинська громада, це у нас нова, але дуже потужна. Чи кошти передані субвенції загального спеціального відображати їх трансферти у додатку номер 5? Наказ 363. Вот это тоже я не знаю, как логика буде читати. Ми для того, щоб використати ці кошти, маємо передати із загального в спеціальний фонд. Як прочитає логіка, це теж питання про розробку. Це теж, теж треба писати. Я ці питання, які сьогодні почула від вас, я в Мінфін передам, але від вас нехай вони ще йдуть обов'язково. Логіка може прочитати вот эту передачу как двойной трансфер, понимаете? А надо, щоб вона, щоб це був один, одна субвенція, але ми використовуємо на капітальні видатки через бюджет розвитку в місцевому бюджеті. Вона може прочитати как двойной. Треба писати про це. Я дуже дякую всім за участь, дуже дякую Олі за такий фаховий супровід. І, чесно, я скучила за громадами, партнерами програми «Добре». Дуже рада, що у нас співпраця продовжується. Сподіваюся, що вона буде плідною. Колеги, дуже дякую всім, хто сьогодні до нас доєднався, дуже плідно з нами працював. І до побачення, до нових зустрічей. Це на зв'язку з вами. Дякуємо. До побачення. Здоров'я вам всім.